Вітаємо вас! На календарі 13 червня, і якщо третій день не хочеться працювати, значить сьогодні середа. Ми розпочинаємо День Мегаполісі. Насправді, кращий день тижня – середа. Він рівно віддалений і від надій, і від розчарувань. Тож, аби ваш день видався максимально корисним та позитивним, наш ефір буде насичений таким. Вона чарівна, харизматична і надзвичайно талановита. Вже зовсім скоро у нашій студії з'явиться неперевершена Ірма Вітовська. Влітку кондиціонер – річ, якщо не незамінна, то досить необхідна. Він охолодить простір у будинку краще будь-якого вентилятора. Про те, як правильно вибрати охолоджувач повітря, розкаже гість студії. Про роботу розумних світлофорів, оновлення дорожніх знаків та багато іншого цікавого та корисного довідаємося у Віктора Чернія. Слінг вже став незамінним атрибутом кожної матусі. Як правильно зав'язувати та носити в ньому маля, розкаже Ніна Зайченко, тож буде пізнавально. З сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь, як вибрати смачну та якісну каву та як прибрати вдома без побутової хімії. За прямі включення сьогодні відповідає Ірина Большакова, тож вона поділиться з нами ексклюзивними подробицями оновлення столичного метрополітену та про одноденну акцію на підтримку ув'язненого Олега Сенцова. Тож, вмощуйтесь зручніше, будемо розпочинати традиційно інформаційно. Передамо слово нашій колезі Олександрі Роздорожній, яка підготувала для вас добірку свіжої інформації. Моє вітання, 13-та в Україні. Про найважливіші новини станом на цю годину розкажемо просто зараз. Під час бойових дій на Донбасі один український військовий загинув, ще двох бійців поранено. Протягом доби окупанти 32 рази відкривали вогонь по наших позиціях, і ще 7 обстрілів сталося вже від опівночі. Активні бої тривали біля Новотошківського, Кримського та Новоолександрівки. На Донецькому напрямку бойовики гатили поблизу Новотроїцького, а на Маріупольському – в районі Гнутового, Водяного та Лебединського. За даними розвідки, наші підрозділи знищили бойову броньовану машину противника. Загалом за добу 5 окупантів ліквідували, 4 поранено. Напередодні Дня донора посадовці здали кров для поранених воїнів. До такої акції у головному військовому клінічному госпіталі приєдналися секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов разом із групою працівників апарату РНБО. Турчинов закликав усіх високопосадовців, депутатів та держслужбовців поділитися своєю кров'ю із нашими захисниками, які щодня проливають кров, боронячи Україну. У столиці тривають чергові поліцейські навчання. За легендою, зловмисники, поранивши підприємця, взяли його у заручники. Правоохоронці відпрацьовують оперативні плани для затримання нападників та звільнення чоловіка. До операції залучили всі профільні служби. Киян та гостей столиці просять не панікувати і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Нагадаю, напередодні схожі навчання відбулись у Вишгороді. У Києві 23-річний парубок втопився під час спроби переплисти Венеційську протоку. Це сталося напередодні у Дніпровському районі. Виклик лікарям надійшов близько 10-ї вечора. Коли швидка приїхала на місце, медики лише констатували смерть хлопця. Загалом, з початку року на водоймах України загинули 378 людей, зокрема 35 дітей. Врятувати вдалося 241 людину, у тому числі 20 дітей. Найчастіше нещасні випадки на воді трапляються через недотримання правил безпечної поведінки. Зокрема, це купання в необладнаних для цього місцях та у нетверезому стані. З нагоди Дня медичного працівника місто значно поповнило парк столичних швидких. Ключі від новеньких автівок вручав особисто мер Києва. Наш Богдан Бур'яненко розкаже докладніше, він з нами на зв'язку. Богдане, вітаю. Скільки карет швидких передали медикам, чим їх обладнали? Вітаю, студії. Наразі я перебуваю біля КМДА. Саме тут презентували 25 нових швидких і одну машину екстреної допомоги. Автомобілі купили за 50 мільйонів гривень. Працюватимуть вони по всіх районах міста. Можуть допомогти ці машини різним хворим, адже мають сучасне обладнання, яке саме можемо послухати у коментарі. Два стаціонарних великих кисню. Тут у нас ось переносний кисень особовим. Потім тут вакуумні шини, отут вакуумні шини, це вакуумний матрас. Це ремнобор, це кардіограф, це електросос і ось дефібрилятор. У будь-якому випадку тут можна як і на ДТП в них виїжджати, так само можна якісь гострі коронарні синдроми або інфаркти лікувати.
принципі, тут є все. Нові машини презентував мер Києва Віталій Кличко. Також він поспілкувався із водіями і фельдшерами, які працюють на швидкій. Поповненням автопарку всі залишились задоволені. Прошу пряму мову. 25 автівок, які ми закупили, нових сучасних автівок, які відповідають європейському класу, також самому класу, як такі ж самі автівки їздять і в Гамбурзі, і в Берліні, і в Парижі, тобто найсучасніше обладнання. Наше завдання – зробити все для того, щоб медична допомога, яку потребують люди, надавалась якісною, і це для нас є пріоритетом, тому що здоров'я – це найважливіше, що є у людини. Це не перше поповнення автопарку швидких у столиці. Минулого року у Києві придбали 100 нових карет. Також сьогодні Віталій Кличко привітав медиків з професійним святом, а також відзначив переможців нагороди «Медичний Оскар». Наразі в мене вся інформація. Студія. Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко про нові карети швидкої, які сьогодні передали столичним медикам. Понад 150 безквиткових пасажирів лише за кілька днів спіймали у громадському транспорті. З початку тижня працівники Київпастрансу та Нацполіції проводять спільні рейди. За цей час перевірили більше 600 одиниць наземного транспорту і не безрезультатно. Такі рейди проводитимуть регулярно, а маршрути та час щоразу змінюватимуть. Гендиректор КП «Київпастранс» Дмитро Левченко зазначив, що спільні рейди контролерів і поліції допоможуть зменшити кількість зайців і за необхідності захистити працівників підприємства від образ та агресії недобросовісних пасажирів. У червні кияни отримують квитанції на сплату комуналки нового формату. Про це нагадують у «Київтеплоенерго». Нова платіжка складатиметься із 4 блоків – утримання будинку та прибудинкової території, холодне водопостачання та водовідведення, централізоване гаряче водопостачання та опалення, борг перед «Київенерго», який виник до 1 травня. Такий формат платіжок розробили фахівці столичного центру комунального сервісу. За допомогою єдиного рахунку повідомлення кияни зможуть сплатити як всю суму разом, так і окремо за кожну послугу. Мешканцям Оболоні радять завчасно запастися водою. У ніч проти п'ятниці фахівці Київводоканалу проводитимуть планове профілактичне промивання мереж. До зони робіт потраплять мережі на вулицях Йорданській, Архипенка, Приозерній, Малиновського, проспекті Оболонському, вулицях Героїв Сталінграда, Прирічній та Тимошенка. Промивка триватиме з 23-ї години четверга і до 3-ї ночі п'ятниці. Протягом цього часу Київводоканал не рекомендує користуватися водою з крана для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. Після завершення робіт воду з крана потрібно спустити. Зміни починаються з Києва. З нагоди 100-ї річниці запровадження Державної служби в Україні у столиці за круглим столом обговорили стратегію наближення Держслужби України до європейських стандартів. Посадовці поділились своїми проблемами у роботі системи, розглянули шляхи їх розв'язання на прикладі кращих світових практик та поставили стратегічні завдання, які допоможуть створити нову ефективну державну службу, яка буде гідно оплачуватись і надаватиме послуги на високому європейському рівні. Система досталась нам в спадок велика, негнучка, неефективна, на жаль, поки що. В деяких моментах, на жаль, корумпована. Але наше завдання – робити так, щоб ця система була ефективною, щоб вона працювала для людей, не люди для держави, а держава для людей. Для українців створили мапу нерекомендованих для купання пляжів та рекреаційних зон. Інтерактивну карту опублікував Центр громадського здоров'я МОЗу. Зазначається, що якість води у цих водоймах не відповідає стандарту на мікробне забруднення за індексом лактопозитивної кишкової палички. У столиці не радять купатися в озері Тельбін та на муніципальному пляжі Вербний. Такі новини маємо на цю годину. Більше про важливе не пропустіть вже о 14:00. Далі залюбки передаю слово колегам. Марина, Сергій, добрий день. Привіт, Саша. Вітаємо тебе. Дякуємо за передачу слова. Скажи, будь ласка, Олександр, у тебе є вдома кондиціонер, а?
Немає, є вентилятор. А хочеш встановити собі? Ну, я думаю, якщо буде спекотно протягом наступних 2 місяців, це необхідність просто. Так, але ми розкажемо більше про те, як це правильно зробити у розмові з нашим експертом, який зовсім скоро з'явиться у нашій студії, розкаже всім, чи варто все ж таки купувати кондиціонер взимку завчасно перед таким гарячим сезоном, чи, можливо, треба кидати все і похабцем бігти купувати прямо зараз. Так, і як правильно його вибирати? Певно, нам буде багато корисних порад, ну, а більше новин не пропустіть вже о 14-й. Вже зустрінемося. До зустрічі. Дякуємо тобі, побачимось. Так, ну ми будемо розпочинати наш день в Мегаполісі. Будьте з нами, не перемикайтеся. Ну і зараз я пропоную дізнатися курс валют на сьогодні. Тож, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 26 гривень 8 копійок, євро 30 гривень 75 копійок, а російський рубль 41 копійка. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 25 гривень 90 копійок, продаж 26 гривень 14 копійок. Євро – купівля 30 гривень 44 копійки, продаж 30 гривень 95 копійок. Російський рубль – купівля 37 копійок, а продаж 43. Далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Тож, літр бензину А95 коштує 28 гривень 68 копійок, дизельне паливо 26 гривень 27 копійок, а газ ви можете придбати за 12,93. А ви знали, що за все існування київський метрополітен перевіз майже 20 мільярдів пасажирів? До речі, машиністами можуть працювати виключно чоловіки через кращу координацію та високу стресостійкість. Вони мають найкоротший порівняно з іншими робітниками робочий день – 6 годин. Натомість довше за всіх працюють чергові – 24 години. Є в метро цікава професія – чергова кімната відпочинку. Саме ця людина будить машиніста, аби він вчасно вивів потяг на лінію. До речі, перед кожним виходом на лінію потяг оглядають і ремонтують, миють всередині і зовні. Тунелі метро періодично пилососять і миють спеціальною машиною. Роблять це один раз на місяць. І роблять це ще для того, щоб прибрати металевий пил та бруд, що потрапляє до метро іззовні. І пам'ятайте, жодних щурів у метро немає через шум і нестачу їжі. А кому цікаво, максимальна швидкість поїзда в підземці – 80 км за годину. Але, як правило, вони їздять із середньою швидкістю – 60 км за годину. Ну, а зараз столична підземка розпочала запис аудіоголошень, що зазвучать у вагонах. Наша журналістка Ірина Большакова зараз перебуває в метро, аби наживо поділитися з нами подробицями. Тож, Іро, розкажи, будь ласка, чиїм же голосом заговорить київське метро і коли ми почуємо оновлення? Усім доброго дня в Мегаполісі. Вітаю вас, Сергій і Марина. Я перебуваю не в метро, а на майданчику біля входу до станції метро КПІ. І хочу одразу запитати вас, а чи знаєте, чому оголошення в вагонах роблять чоловічим голосом? Мабуть, ви замислювалися, а одразу відповідь не знайдете. Психологи вважають, що цей голос заспокоює. Цей голос дає почуття безпеки тим, хто знаходиться в підземці. Останні 17 років таким голосом говорив Микола Петренко. І ми вже звикли до цього. Але все оновлюється, і київський метрополітен оновлює аудіозапис оголошень. Яким він буде, нам розповість радник начальника київського метрополітену Наталія Макогон. Будь ласка. Доброго дня. Так, справді, ви згадали про Миколу Петренка. На жаль, близько 2 років тому він помер. Ми з ним спрацювали дуже багато років. І оця необхідність перезаписати оголошення назріла давно. За останній час вже перейменована станція Петрівка, вже вона Почайна. Так само з'явилися трошки нові оголошення. Відповідно, ми відпрацьовували різні варіанти. На сьогоднішній день зупинилися на співпраці з лідером ринку по озвучуванню. І разом з компанією на безкоштовній основі ми вже зробили тестові записи, почали їх впроваджувати в вагонах спочатку на синій гілці, і за 2 тижні вони з'являться у всіх вагонах на всіх лініях метро. Отримуємо дуже різні відгуки.
Людям, звичайно, незвично, тому що, як ви сказали, до голосу Миколи Петренка всі звикли. Але є як і позитивні, так і такі нейтральні, як люди пишуть, о, та мені попередній подобався більше. Але якщо ми візьмемо в історію, то до Миколи Петренка також у метрополітені був диктор метрополітену 58 років. І ще раніше також був диктор. У нас була одна з необхідностей на сьогоднішній день, використовуючи сучасні технології, це відійти від персоналізації, оскільки людський фактор, ну, ви розумієте, так, людина може захворіти, чи кудись поїхати, чи не мати змоги постійно співпрацювати. Це знайти серед бази дикторів, які зможуть в потрібний момент завжди взаємозаміняти один одного, щоб не бути залежними від людського фактору в тому числі. На сьогоднішній день ця робота зроблена, ми скоро запустимо всі оголошення і сподіваємося, що наші пасажири їх оцінять. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, а чи були нарікання на озвучування назв англійською мовою? Тому що це не зовсім коректні колись, хтось рахував, що назви наших станцій. Так, у нас була співпраця з попереднім диктором. Ну, були трошки відгуки від слухачів. Якби ми більше аналізували відгуки, які робили саме носії мови, тому що це для них звучить і важливо, щоб люди сприймали. І десь близько 4 місяців тому ми перезаписали всі відгуки, всі назви, всі оголошення в вагонах англійською з іншим диктором. І зараз питань по звучанню немає. І останнє у мене запитання. Коли закінчиться озвучка нас в станції метрополітені і оголошень? Так, ми маємо термін в 2 тижні зробити перезапис на всіх вагонах. І після того так само зробимо аналіз і почнемо роботу з оголошеннями, які наші пасажири чують на ескалаторних нахилах. Скажіть, будь ласка, а як вибираються голоси? От які вимоги? Тембр має бути якийсь, чи висота голосу, чи вимова українська правильна? Які от до цього? Ви назвали фактично всі критерії відбору, ось, але знову ж таки цього разу, оскільки ми розуміємо, що ми метрополітен, ми технічні фахівці, ми не є експертами в відборі голосів, тому ми надали перевагу людям, які професійно займаються цією діяльністю, ну, якби, і розуміються професійно на цьому. Але критерії, в принципі, такі, як ви назвали. Дуже вам дякую. Студія, в мене все. Дякуємо тобі, Іра. Ірина Большакова розказала про нові аудіозаписи, що з'являються протягом 2 наступних тижнів в київському метро, починаючи з синьої лінії. Влітку кондиціонер – річ, якщо не незамінна, то досить необхідна. Адже переносити спеку в приміщенні важко, а вентилятор – слабенький в цьому помічник. Сьогодні кондиціонерів існує величезна кількість, безліч брендів і моделей різних класів і типів. Тому варто обрати саме той, що буде для вас і необхідним, і зручним у користуванні. Як це зробити, розповість Олена Палієнка, кандидат технічних наук, доцент кафедри Київського національного торгівельно-економічного університету. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Пані Олено, ну, власне, кондиціонерів існує дуже багато видів, так? Але ми говоримо для промислові, напівпромислові і побутові. От про них ми хочемо з вами поговорити, для того, щоб людина мала змогу встановити собі от саме той кондиціонер у себе вдома. Отже, розкажіть, будь ласка, на які види поділяються побутові кондиціонери? Ну, мабуть, почнемо з історії. Перший кондиціонер був знайдений в 1902 році. І він, до речі, використовувався не для охолодження, а для, в даному випадку, підтримування певних мікрокліматичних умов, тобто зволоження. Як цікаво. Тому треба зрозуміти, що кондиціонер – це дуже складна установка. Ви, як зазначили, він поділяється на декілька класів. Ну, ми, мабуть, зупинимося на побутовому, тому що промислові, вони теж діляться на певні класи. Є стаціонарні, є віконні і є спліт-системи, або так називаємий мультиспліт. Угу. Давайте почнемо з того, з якого, яке приміщення, вже з яких площів вже можна думати про те, що треба ставити кондиціонер? Ну, мабуть, до речі,
найбезпечніше все-таки от зупинитися на цих двох, то що я сказала попередніх, мобільний і віконний, тому що це все залежить від цінового діапазону. І тому, якщо мобільний, тобто пересувний, він має, як кажуть, на життя, але він дуже споживає багато електроенергії. Ну, вони часто не користуються великою популярністю, так? Вони користуються, розумієте, коли ми від'їжджаємо на дачу і хочемо, щоб повітря було комфортне, ми можемо застосувати цей пересувний. Давайте тоді поговоримо, і зрештою, як обрати правильно пересувний кондиціонер. Ну, якщо говорити про пересувний кондиціонер, він має... Ви знаєте, на меті все-таки ми з вами говоримо про таке питання, як енергоефективність. І в даному випадку ціновий діапазон плата за електроенергію свідчить про те, що ми все-таки зупинимося на спліт-системі. Тому що пересувний, він хоч і дешевше, він мобільний начебто, але він наскільки споживає багато електроенергії, тому що з економічного точного зору, тому ми вертаємося до віконного або до спліт-системи. А віконні? Вони раніше були дуже популярними. Ви знаєте, віконний, він теж має своє право на життя, але є така цікава річ, що коли ми його встановлюємо, ми потім зимою отримуємо так називаємий мостик холоду, що він нещільно прилягає до віконного того отвору, який ми з вами зробили, але він досить по економічним показникам, тобто і по ціновій політиці, і, в принципі, по споживання електроенергії, він теж має право на життя. А з приводу шуму, власне, і переносний вікон, які їхні характеристики? Це, скоріше всього, вони десь виходять за межі от таких от децибелів, тобто більше 50 децибелів наші сусіди будуть відчувати, якщо ми все-таки виносимо вікно. Тобто прохолодно тільки вам, а відчувають всі. Що мобільний кондиціонер ви взагалі не радили купувати? Мобільний, ну, мабуть, так. Все-таки з економічної точки зору, якщо ми вже вкладаємо кошти і розуміємо, що ми під'єднуємося до електромережі, то ми маємося рахувати. А чи є якась альтернатива, якщо, от, як ви говорили, людині для дачі потрібно, чи ну, такий пристрій, який можна було б за собою возити? Виходить, що, в принципі, останеться все-таки мобільний, той, що все-таки можна за собою переносити, альтернативу, мабуть, ми зараз якщо ти поїдеш чоловіком на дачу працювати і будеш вести з собою кондиціонер, він тебе точно в цьому підтримує. 100%. Давайте поговоримо про спліт. Так, тут що дуже, це таке дуже, і з чим їх їдять? Дуже цікава річ, тому що спліт-система – це те, що ми з вами бачимо внутрішній, зовнішній блок. Внутрішній – те, що ми бачимо, знаходиться в приміщенні, а зовнішній – те, що ми виносимо на вулицю. Стосовно децибелів, ми дбаємо про своїх сусідів, тому десь 30-40 децибел – це в нормах, що дозволяє можливість працювати за вікном і не створювати певні такі от негаразди для наших сусідів. Але знову таки є поділ на спліт-системи. Є система інвертована і неінвертована. Що це таке? Зрозуміло, що це більш такий технічний термін. Неінвертований – це коли ми з вами включаємо кондиціонер, він зразу наше повітря різко охолоджуємо, тобто ми бачимо крижаний подих, так скажемо, і ми знижуємо різко температуру в нашому приміщенні. Але він зразу потужно споживає велику кількість енергії. І якщо порівнювати, зараз зупинюся на інвертованих, то, наприклад, неінвертований споживає 2 кВт на годину, а це неінвертований, а інвертований може бути при початку 600 Вт, або потім знижається до 250. Тобто неінвертований він працює на включення-виключення. Тобто ми не можемо тобто він регулювати. Все охолодив? Він охолоджує до тих пор, поки ми його не виключимо. Інвертований, він має можливість створювати мікрокліматичні умови, в даному випадку тихенько. Тобто ми маємо зразу, встановили температуру 50 градусів, наприклад, вибачте, ну якусь там 22. Яку, 20, це я вже зразу. 20, і ми таким чином поступово бачимо, як набирає оберти наш кондиціонер. Тобто він поступово цю температуру доводить до того рівня, який ми хочемо. Інвертований, я так розумію, він за ціною дорожче? Він за ціною дорожче, але якщо подивитися по електроенергії, тут теж треба зрозуміти, що... Окрім електроенергії, які ще, на які ще параметри варто звернути увагу? Ну, ви перше почали з того, що на яке ж приміщення, який треба вибирати кондиціонер і від чого треба відштовхуватися. Ну, перше, ми маємося знати кубатуру нашого приміщення і, відповідно, кондиціонери діляться. Наприклад, є градація, по-моєму, в Panasonic,
років, 9, 12 там і далі. 9 – це буде охолоджувати приміщення до 15 квадратних метрів, 12, наприклад, це 20 метрів квадратних. І ми маємо знати, коли купувати це, тому що навіщо нам потужний, якщо ми хочемо охолодити кімнату там 15 квадратних метрів. Який розрахунок? Якщо ми маємо можливість створювати охолодження в приміщенні, то ми маємося зрозуміти, які знаходяться електроприлади в нашому приміщенні, це перше. По-друге, скільки осіб проживає в цьому приміщенні. І по-третє, куди ж наші вікна дивляться. Якщо ми розуміємо, що у нас десь приміщення знаходиться, наша кімната знаходиться на сонячному боці, це зовсім даже інше вже є якесь значення, що ж ми виберемо з вами. Тобто, якщо я пам'ятаю, це оптимальний варіант, він називається градація по холоду. От така ось в цих спліт-системах. І, я, в принципі, маркировку вам назвала. Це 9, 12 і, в принципі... Тобто, я читав, що є навіть спеціальні на сайтах виробників спеціальні, якби, калькулятори, да, ви де можете вести свої дані і ось отримати... Да, ви можете. Ну, от я так сказала, взагалі користуються ті, що мають маркировку таку, як 9, тому що це на середню кімнату десь до 20 метрів квадратних. Але важливо розуміти, скільки вас проживає, де вікно знаходиться. Але знову-таки, це я більше сказала, я бачу цим деякі компанії, тільки, наприклад, Panasonic, це я от зустріла у них от таку от градацію. Деяких немає цього. Ну, в принципі, можу що порадувати. Читайте паспорт. Я знаю, що це, може, книжка для чогось незрозуміла, але ми маємо побачити можливість, для якого ми приміщення купуємо, щоб не переплачувати зайві кошти, а це відіграє... Якщо говорити про спліт-систему, існують і мультиспліт-системи. Розкажіть про це, будь ласка. Мультиспліт-система, вона має те, що я казала, інвертована, не інвертована, але те, що вона має один єдиний блок, який дає можливість встановлених в інших кімнатах, тобто встановлюють в інших кімнатах іще додаткові кондиціонери, тобто є один блок, з якого ми управляємо для інших кімнат розташовуємо. І в інших кімнатах можна виставляти кондиціонери, внутрішні блоки різної потужності, правильно? Так. І ще я хочу сказати, чомусь ми дуже, можна так сказати, я б, мабуть, порадила, бо сама з цим стикнулася, касетні. Що таке касетні? Вони, як правило, використовуються, коли є в нас підвісна стеля. Ну, може, ви і зустрічали, це єдиний отвір і в даному випадку встановлений кондиціонер. Чим він краще? Він дає можливість розподіляти повітря, не таким чином, що десь в одному місці у нас охолоджує. Ми чітко відчуваємо, як десь повітря проходить чи за спиною, чи за ногами. То ця система, що використовується в касетне, взагалі це більш, я так скажу, це приміщення офісні використовують, але це дає можливість співробітникам, які там працюють, рідше хворіти. Тому що ми знаємо, що крім того, що ми кажемо, як кажуть, ті властивості притаманні для охолодження, вони мають і спричиняти певні елементи захворювання. А чи може кондиціонер бути таким універсальним, ще як і охолоджувач, очищувач повітря? Значить, нагрівач. Навірно, ми скажемо нагрівання, тому що у нас є такий перехід, який дає зниження температури десь плюс 5, і коли ще опалення ми не включаємо. Тому кондиціонер в даному випадку має виконувати цю функцію, і він з цим справляється. І, в принципі, звісно, це більш в дорогих моделях, якщо дивитися. Але, крім того, що ви сказали, нагрівати, можна іонізувати. І яким чином є такі системи самоочищення, які використовуються, які теж потрібні. Ну, єдине, що хочеться сказати, все-таки, якщо ви використовуєте кондиціонер, не забувайте, що є фільтри. І ці фільтри протягом 2 місяців ви маєтеся все-таки очищувати. А розкажіть, будь ласка, якщо повернутися до проблеми шумоізоляції, чи точніше його надмірної наявності шуму, які ви треба оперувати даними і які показники дивитися на кондиціонері, щоб зрозуміти, що він не такий шумний? До 40 дБ.
До 40 дБ. Тобто, це саме такі оптимальні, допускається граничні норми 50, ну, краще от в таких от. Ну, більші компанії, які є на ринку, вони представлені, більш, ну, так, середній, давайте, діапазон, то вони по своїм характеристикам мають можливість. І ще запитання, якщо ви розраховуєте на от конкретну суму, чи можливо вам більші затрати, якщо ви придбали кондиціонер? Хочу сказати про затрати. Ви дуже підняли таку цікаву річ. Ми упустили таке поняття, як монтаж. І оцей монтаж теж має нашого кондиціонера в ту складову. В принципі, більшість компаній, які випускають, ну, які вже присутні на ринку дуже давно, вони пишуть в своїх паспортах, що вони не несуть відповідальність, якщо ваш кондиціонер був змонтований, тобто іншою організацією, яка не є, ну, так, ділером або дає можливість обслуговувати цей кондиціонер. І це може є правильно, тому що якщо ви встановили неправильно кондиціонер, то всі його функції, які ми тільки що називали, нагрівання, охолодження, вони працювати просто не будуть працювати. Тому про монтаж не забувайте, що потім наш кондиціонер, за який ми заплатили, ну, не маленькі гроші, просто не, значить, перестав працювати. Пам'ятайте, що кондиціонер – це накшталт того, що це холодильник. У нього є такий фреон, який витікає з часом. У нього є інші системи, які повинні бути підтримуватися. Дякуємо вам за відповіді. Слідкуйте за технікою, яку ви придбали, дорогі друзі. Як обрати кондиціонер для особистого користування, розповіла Олена Палієнка, кандидат технічних наук, доцент кафедри Київського національного торгівельно-економічного університету. Залишайтеся з нами, вже скоро ми вам розкажемо, як в Болгарії судили корову за незаконний перетин кордону. А гість студії розкриє всі секрети своєї творчості. Зовсім скоро нас з'явиться в студії зіркова гостя, тож дочекайтеся, буде цікаво. Вітаємо вас, дякуємо, що проводите свій день у Мегаполісі разом із нами. І у нас є приємні новини зі світу рогатих. Болгарську корову, яка незаконно перетнула кордон, вберегли від смертної кари. Влада країни вирішила зберегти життя вагітної пімці, яку раніше засудили до смерті після того, як вона незаконно перетнула кордон Євросоюзу. Так, випадково гуляючи з брела в іншу країну. Болгарське агентство з питань безпеки харчових продуктів раніше погодилося розглянути справу Пінки. І в цей понеділок повідомило, що лабораторні дослідження свідчать про відсутність у корови будь-яких захворювань. Очікується, що до кінця тижня тварина повернеться додому в село Мазарачево. Тож народжувати корівка Пінка буде вдома. Ось такі приємні новини маємо зі світу. Переходимо до новин України і Києва, зокрема. Система державної служби, яка формується в ході реформи, повинна працювати ефективно, а держслужбовці мають отримувати гідну платню за свою професійну роботу. На цьому наголосив очільник столиці Віталій Кличко. За словами мера, Україні у спадок дісталася застаріла, негнучка, поки що неефективна і досі корумпована система. Відтак, необхідно повернути довіру людей до державних інституцій. Міський голова переконаний, що така довіра залежить від того, наскільки влада здатна оперативно і ефективно вирішувати проблеми людей. Адже суспільство очікує від державних службовців компетентності, професійності, вміння вислухати та допомогти, зауважив Віталій Кличко. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, має намір з 1 серпня знизити тариф для теплоенергії на виробництво на 29%. Дане рішення відображено у постанові регулятора, підготовленій у відповідь на запит «Київтеплоенерго» від 7 червня. Розгляд документа призначено на завтра. Таким чином, тариф на теплову енергію становитиме 784 гривні на гігакалорій. Це на 320 гривень менше, ніж діючий тарифи енергокомпанії «Київенерго». Реконструкція вулиці Сім'ї Кульженків на ділянці від Лугової до Великокільцевої дороги дозволить якісно розв'язати проблему заторів і поліпшити транспортне сполучення району у цілому. На цьому наголосив заступник голови КМДА Дмитро Давтян під час інспекції об'єкту. За його словами, реконструйовані будуть 2,5 кілометри доріг. Усього на роботи передбачено понад 130 мільйонів гривень. Рух від Лугової до Великокільцевої відкриють до кінця поточного року, а під ключ дорогу здадуть на весні 2019 року.
Ажіотаж із подачею проєктів на громадський бюджет 3, який спостерігається, перший яскравий доказ дієвості нового положення. Зокрема, йдеться про зміну моделі участі громадян. Замість моноавторів, яким у минулому році пропонувалося дописувати співавторів, цього року над проєктами працюють команди. На цьому наголосив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, в результаті такої інновації у виграші буде і місто, і кияни. Адже таким чином і представники влади, і автори проєктів більш відповідально ставитимуться до витрати публічних коштів. Наш канал також подав до громадського бюджету свій проєкт 275. Це медіашкола, де всі охочі матимуть можливість безкоштовно навчатися телемистецтву. В Оболонському районі у ніч із 14 на 15 червня із 23 до 3 години проведуть планове профілактичне промивання мереж. У зону робіт потраплятимуть мережі на вулицях Йорданській, Архипенка, Приозерній, Малиновського, проспекту Оболонському, вулиць Героїв Сталінграду, Прирічній, Тимошенка. Профілактика проводитиметься уночі, щоб не створювати незручності мешканцям. Упродовж часу виконання робіт Київводоканал не рекомендує користуватися водою з крану для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. Після завершення профілактичних заходів перед застосуванням води з крану потрібно спустити воду. Якщо вода прозора та немає стороннього запаху, користуватися нею можна безпечно. Вона красива і дуже обдарована. Різноманітність своїх талантів демонструє на сцені театру та в кіно. Щира, відкрита, весела, безпосередня, харизматична. А ще вона має добре серце, займається волонтерською діяльністю та розбудовує паліативну дитячу систему в Україні. Має свою громадянську позицію і чітко відстоює її. Сьогодні частину свого дня у мегаполісі з нами проведе неперевершена Ірма Вітовська. Вітаємо вас. Дякую, що знайшли час завітати до студії. Пані Ірмо, загалом, виявляється, ви мріяли стати археологом. Так, правда? Археологом. Колись так. Це вже, мені здається, я втомилася відповідати. Було таке в дитяче захоплення, до сих пір залишається. Мене цікавить минуле, люблю порпатися. Ну, не тільки ви любите археологія. Про це читати, як хтось їздив, чи саме ні, власне? Я люблю робити все, що стосується взагалі дотичності до минулого. Читати, досліджувати, відкривати, розглядати, відкопувати, їхати, аналізувати, сперечатися. Ну, просто так склалося, що... Ну, не так склалося, мабуть, на терезах між археологією, бачите, за Фройдом. Між археологією і мистецтвом би переміг театр, переміг театр і кіно. А в експедиції, можливо, їздили? Ні, не їздила. Але в мене дуже багато друзів, якими я спілкуюся. Я дуже люблю читати їхні різні, не тільки серйозні роботи, а й веселі пости на тему тих чи інших казусів, які відбуваються в Україні з точки зору погляду на той чи інший період. Я думаю, у вас теж не менш цікавих постів з приводу роботи в театрі. До речі, так, я більше анонсую якісь роботи, бо перепощую якісь речі, які цікаві з точки зору досліджень, ну, театрів, які мене вразили, там, вистав або багато шкіл. Існує театральних династій, ось, і кар'єри успішно складаються, певні традиції зароджуються в українській сцені. Ви в сім'ї у себе перша акторка? Я перша акторка, і я сподіваюся, єдина. Я би не хотіла продовжувати цю історію. Ну, з точки зору свого критичного відношення до цієї професії, свого досвіду. Адже в Україні мистецтво ще не є топовим, і культура, ви знаєте, ще набуває того статусу, щоб не всі усвідомлюють, що це є один із стратегічних напрямків розвитку держави, що культура є одним із тим, що формує дух, крім освіти, просвіти, це формує культура, сильно дух, і тільки дух здатен робити і творити сильну економіку. Поки цього усвідомлення нема на всіх шаблях вищого нашого керівництва, ну, воно вже відбувається, і слава Богу, бо ви бачите результати, з якими ми долаємо цю прірву дуже швидко в області кіно, наприклад, якщо взяти успіх. Ми ще про це поговоримо. От, то я думаю, що це усвідомлення повинно закріпитися, тому що, ви знаєте, сильний громадянин, консолідоване суспільство – це суспільство усвідомлене. Якщо воно це усвідомлює, то воно і творить сильну країну. Якщо ж воно абсолютно кероване, то воно буде керовано будь-ким. От і все.
Ви у своїй творчості загалом якось ведете якусь таку просвітницьку діяльність? Я намагаюся це робити, мені не вистачає, можливо, часом часу, не вистачає ресурсів, але я те, що роблю за останні 4 роки, мені не соромно. Ну, можливо, є якісь винятки певні компромісні, якісь речі, які ти йшов, але все одно навіть в тому компромісі полегшення відчуття, там, наприклад, якоїсь позиції доцільності відтворення того твору чи там смакової його якості, я можу піти дещо за глядачем на компроміс, зробити дещо бульварний матеріал для того, щоб на ньому взяти те, що вкладу в те, що принесе інтелектуальну перемогу. От, власне, так відбувалося з деякими речами, які я створювала сама, вкладаючи свої кошти, роблячи свої проекти. Розкажіть. Це вже в якості продюсера. Проект, так, проект «Мерлін Монро», я не скажу, що він був вдалий з точки зору ідеальності та мистецького твору, можливо. Це був хороший експеримент, але це не був просто, знаєте, така викачка, якась дешева історія, яка експлуатує глядацькі симпатії. Це була чесна спроба з робота, це було вкладений хороший кошторис, це було все видно, це була тема. Єдина справа, що, можливо, нам з Юлією, з режисером, не вдалося до кінця десь пройтись по жанру, але це тема для критиків. Повірте, глядач від цього не загубив. Він отримав дуже якісну історію в тому, що, за чим він прийшов. Постать, яка заручник однієї ролі, він побачив, наскільки це важко, що все, що нам здається зверху дуже солодким, красивим, білосніжним і успішним, насправді деградоване і платить за це велику і навіть життям. Так? То, можливо, якесь паралельне з власним життям? Воно просто спрацювало, де це був успішний півторарічний у нас гастрольний період, і він дав змогу мені з цього проєкту надатися до створення ще амбітного проєкту, це «Афродизіак у цирку» з диким театром. І підтримати таким чином незалежний театр, і взагалі заявити, що Україна потребує реформування в галузі мистецтва, дотаційних сфер мистецтва, для того, щоб вони були і не тільки дотаційними, а й успішними на ринку, це впровадити недержавний сектор, розвинути недержавний сектор підтримки таких видів мистецтва. І для того, щоб в Україні з'явився і проектний театр, і, власне, це був і пілот проєктного театру «Афродизіак», для того, щоб гроші йшли не тільки за будовами, а йшли за проєктами. І в цьому претендувати на гранди чи на якісь певні дивіденди і підтримку державних коштів можуть не тільки державні колективи, а й не державні колективи, якщо в них концепція виграє і сильніша. Пані Ірмо, скажіть, будь ласка, ну актор – це людина, який не те, що дають волю, але часто й підказують, що хоче бачити режисер, що треба робити. Ви тут продюсер, тут ви ж як адміністратор. Як для вас поєднуються ці дві особисті? Я не втручалася в створення «Афродизіаку». Ми б зробили правильно, як це повинно робитися в цьому світі. Наша продюсерська група абсолютно не втручалася. Але все ж одно це адміністрування. Ну, це адміністрування. У нас і був один із нас, був той, хто більше має на цьому досвіду, Михайло Бондаренко. Він працював в цій організаційній історії. Наша справа була інвестувати, моя справа була медійна підтримка. Моє обличчя, якби я всюди просто лобіювала цей проєкт і таким чином. Ну, просто це новий досвід, це цікаво, як для... Ну, наша справа інвесторів була довірити це, створити певному колективу, як дикий театр, який вже займався кастингом, і у нас прийняли участь актори не тільки з Києва, майже всіх театрів, які присутні в Києві, і державних, і недержавних, а й з різних міст України. І це була моя єдина позиція щодо вимог з художнього колективу, для того, щоб не тільки столичні актори, а й ми подивилися регіональних дуже чудових акторів, відкрили для себе їх. І для того, щоб для них це була мотивація створювати на місцях подібні твори, подібні проекти. Так. І ви знаєте, ми дуже втішені, що цей провокативний, різно ми знаємо думку про цей проект, але це актуальне мистецтво, воно різне, воно жорстоке, воно не завжди солодке, воно іноді дуже неприємне. Воно може костурбати, бути і вибраний заклад. Досить так само цирк може отримати нове дихання. Коли ми бачимо цю проблему з витяганням тварин, це треба чимось замінити. Людський ресурс, він прекрасний, у цирку він є. Можна створювати спільні драматично-циркові роботи, які би могли допомогти
допомогти цирку проявитися ще в інакших формах. До чого зараз тяжіє душа? От в мистецтві саме, можливо, над яким проєктом зараз працюєте? Зараз я чекаю прем'єру «Брами», я на всіх запрошую на цей фільм. Я вважаю, це фільм буде, він не пройде повз український кінематограф сьогодення. Ми вже були на категорії «А» в світовій прем'єрі. От і, власне, ми маємо відзнаку категорії «А», тобто вже ми, те, що ми визнані міжнародною експертами. Дякуємо. От зараз він був ще на фестивалях і... Ми 26 липня чекаємо всіх на прокаті цього фільму. В прокаті в ваших кінотеатрах приходьте на фільм «Рама». Я зіграла там 86-літню жінку. І вважаю, для мене ця роль так само якась певна буде не прохідна, а дуже, дуже знакова. Привідкрити трішечки завісу. Ну, це екранізована п'єса Павла Ар'є. Це Павло Ар'є робив сценарій разом з Володією Тихим. У нас в Києві є вистава за цією п'єсою. Вона називається «Сталкери», де я граю теж цю бабу Прісю. Вистава поставлена чудовим режисером Стасом Жирковим. А фільм екранізовано Володією Тихим. Це два різних погляди на цей матеріал, де я звучу в різних, в одній тій самій ролі по-різному. Я дуже вдячна і Стасу, і дуже вдячна і Володі за те, що ми змогли зробити двох різних народити прізь, які однаково для мене цінні, і я не можу сказати, яка із них мені ближча. Тому що мова кіно, вона, до речі, інша, ніж театру. Мова театру більше метафорична, мова театру дозволяє вмикати уяву, я там не використовую ніяких зовнішніх знаків для того, щоб зістарити себе. Це тільки перевтілення, яке відбувається у вас на сцені, пластично, голосово, і далі я вас змушую повірити точним існуванням в те, що мені реально я бабуся. Через 5 хвилин ви вже сприймаєте мене бабуся. А як внутрішньо? А в кіно треба було 3 години витримати гриму пластичного. І цей грим піднесе, до речі, цей фільм так само і одою нашим гримерам, бо після цього екстазу, який відбувався після темних часів Черчилля, у людей просто всі були вражені. Я хочу, щоб українці вразилися гримерами українськими, які роблять не менш потужний грим, і оцей фільм вам його покаже. Дякую. Найскладніше перевтілення в вашому житті? Мабуть, цей. В кіно, мабуть, це найважча робота для мене, тому що я зіграла не те, що вік, в половину більше, навіть більше, ніж мій. А ще, крім того, це певна сутність. Це певна сутність, тому що це люди, які живуть в Чорнобильській зоні, це людина, яка прожила 8 років, не спілкуючись з людьми, в старому своєму віці, і навчилась виживати, абсолютно злилась з природою, дещо отваринила. І, тобто, це відбилося на її психофізичному, і в манерах її тримання, і характери, і поглядах, і досвіді, і оцінках. І це було зовсім інше. Тобто це, по суті, я зіграла іншу сущність зовсім. То для мене це було, мабуть, на сьогодні із фільмів, які я дуже люблю, свої кіноработи, і серіальні, і телероботи, але із кіноробіт, мабуть, на сьогодні це робота є із тих, що вже виходять в прокат, найважча. Є в мене, я так само дуже закликаю вас подивитися фільм «Таємний щоденник Симона Петлюри». Я там зіграла Ольгу Петлюру. Ця постать для мене дорога, тому що я доторкнулася до постаті, яка дуже трагічна для української історії. Тому що ми знаємо там історію Симона Петлюри, так, і всю спекуляцію, яка відбувається на цьому імені. І відбувалася, і досі продовжується. І я рада, що цей фільм вийде, щоб зняти трішки цей історичний наліт неправди навколо цієї постаті, побачити його людиною і ті помилки, які навіть в нього були в житті, зрозуміти, від чого і як вони складались. Тому що, знаєте, робити висновки можна, а взяти в самих важких часах на себе відповідальність, це треба вміти велику честь, достоинство і велику сміливість. От, власне, що стосується його дружини, це просто трагічніше, тому що їй довелось ховати не тільки чоловіка, а й дочку, і закінчити цей в жахливому, ну, в бідності, в Франції, на чужині своє життя. Для мене цей образ дуже, ну, дуже, от якось мені хочеться його просто обігріти, і от там, от я теж вас запрошую. «Брама», звичайно, ваші в акторському моєму вкладанні. Просто я вам вже пояснила, в чому. Вікова дистанція і сутність, да. Пані Ірма, але ж вся Україна почала вас любити, власне, з тої дівчинки, жіночки, яка проживала в не менш складних ситуаціях, але з одним самцем на території, да, Лесі, Рома, не менш складні сімейні ці баталії в будь-які часи, але там було більше позитиву. Як ви, наскільки вам вдалося легко відійти від цієї ролі, по-перше, ну і по-друге, чи, власне, такий ось комічний досвід, він вам ще от задобився в житті для
для ролей? Дивіться, телесеріал, скажімо, це телесеріал. Ми зараз говорили про велике широкоформатне кіно, яке для мене завжди є, ну, є так, трошки вище, ніж, вибачте, в телебаченні. Ну, у нас звичайно. Ще немає таких серіалів, як «Чорне зеркало», «Вавілон», «Берлін». Я би хотіла, щоб у нас були такі серіали, які можуть фору дати великим фільмам. Ну, у нас поки що серіали розраховані на дозвілля. Вони теж мають бути дуже якісними. В формі дозвілля я дуже пишаюся із цієї категорії дозвілля. Я дуже пишаюся, що в моєму досвіді був цей серіал «Леся і Рома». Вже 10-11 років пройшло, я до сих пір з посмішкою згадую і з теплом. Навіть в той час, коли я навіть дратувалася, він мені вже набрид. Зараз я дуже люблю передивлятись деякі сюжети і отримувати задоволення. Смієтесь? Сміюсь, зараз сміюсь дуже. Раніше я не сміялася, я дивилася як виконавець, дуже прискіпливо, і як критик, і так це. А зараз я дивлюсь вже як глядач, ніби це вже не я. Я її відпустила в віртуальний світ, я сподіваюся, вона щаслива, у них з Ромою двоє дітей, у них вже прекрасно все складається. Старша дочка поступає зараз до університету, молодшому 10 років, він зараз якраз ходить до репетиторів, тому що він трошки гірший, ніж Рома в характеру, і не такий. Ну, вже Леся себе шукає. Це вона відкриває різні форми свого проявлення як особистість. Рома заробляє на сім'ю і відбуває від Лесі різні способи. Оце завжди розказали, і піде другий сезон, чи як, ну, як там по сезонам раптом з'явиться. Там, ну, так я хоч пропонувала це зробити, бо я років 5 би ще не наважилась. Зараз вже 11 років, кажу, ну добре, окей, давайте зробимо продовження, тільки конфлікт з дітьми. Тобто ми вже двоє вже все зіграли. Ну, можливо, от. Це в анонсу, але, ти ще серйозно. Але ні, канал ICTV вирішив піти старим шляхом, він вирішив взяти старий формат, зробити нову версію, і дай їм Боже в цьому удачі. Цей серіал буде називатися, слава Богу, він буде називатися «Леся і Рома», тому що це одразу шлях в провалля. І слава Богу, що вони його назвали оригінальними іменами, іншими. І це буде інша пара, інше життя і в наш час. Тому чекаємо, я буду чекати так само цей серіал. Єдине, що я їм не заздрю, вони не мають права на них захибнути, тому що з нами порівнюватися буде дуже важко. Дуже дякую. Дякуємо вам, що знайшли час. Бажаємо вам творчих успіхів, грати найулюбленіші ваші ролі. Розкриватися, ну, і, власне, ваше ще. Соціальне життя також, щоб ви розвивалися в тому напрямку, яку ви хочете. Дякую вам. Дякую. Частина сьогодні у Мегаполісі з нами провела неперевершена акторка Ірма Вітовська. Вона не припиняє дивувати нас різними цікавинками, які привертають буденні речі на фантастичний вибух креативу. Дізнаємося, чим же сьогодні буде дивувати нас наша Лілія Філіпцова, яка вже знаходиться у паралельній студії. Вітаємо тебе, Лілі. Вітаємо вас, колеги. Дійсно, принаймні, буду якось намагатися трошки вас здивувати. І я пропоную саме сьогодні поговорити трошки про ведмедиків. А от саме життя махрового ведмедя починається з одного простого рушника. Адже саме рушник і є тим практичним подарунком, який неодмінно знадобиться кожному. А от у який спосіб можна презентувати рушник, сьогодні буду вас навчати. Дивіться, що ми з вами маємо на цей момент. Ми з вами маємо невеличкий рушник, якщо не помиляюся, розмір мого рушника 30x50. Нам з вами сьогодні має знадобитися сам рушник, неодмінно мають знадобитися ще ось такі канцелярські резинки і, відповідно, дві стрічки. Одна така більш коротка, а інша трошки довша. Дивіться, для того, щоб ми з вами із такого невеликого рушника скрутили ведмедика, нам для початку потрібно його покласти на рівну поверхню і будемо робити ось що. Ми з вами маємо взяти спочатку один бік нашого рушника, і потрошку починаємо його закручувати саме до центру. Щойно ви дійдете до середини, лиште його у такому стані, хай трошки ось у спокою побуде, і ту саму операцію маємо повторити з вами з протилежною частиною нашого рушника. Також беремо і починаємо робити такий валик, такий рулончик до центру. Тепер дивіться, маємо такі дві ковбаски. Що ми з вами робимо потім? Тепер нам потрібно його скрутити, але дивіться, не так, що навпіл складаєте, а трошки ось так лиште, дивіться, от, ну, я думаю, що десь може тут різниця сантиметрів 10. Тепер однією ручкою притримуємо, зверху нашого ведмедика можна потрошку розгорнути. Тепер озброюємося з вами однією канцелярською резинкою, і на тому місці, де ми з вами наразі вже зафіксували нашого майбутнього ведмедя, нам потрібно це все ще зафіксувати за допомогою нашої резинки. З вами зараз спробуємо це зробити. Тепер дивіться, що ми з вами маємо. Починаємо потрошку нашого ведмедика ось так
вирівнювати. Ніжки ми вже з вами отримали, тепер будемо створювати ще й наші ручки. Але вочевидь, що на ведмедика такий результат ще не дуже схожий, тому нам з вами потрібно взяти ще резинку і будемо робити вушка. Спочатку з вами зробимо одне вушко. Для того, щоб було швидше, я одразу ту резинку беру і вдвічі ось так згортаю. Так, дивіться, одне вушко нашого ведмедя вже є. Відповідно, що маємо з вами зробити ще одненьке. Так само, беремо резиночку і для економії часу я раджу вам одразу її в два рази ось так скрутити. І після чого можемо вже з вами наші вуха, власне, і створювати. Але, дивіться, в принципі, сама фігура ведмедика вже є. Але оскільки ми з вами зараз спробуємо зробити такий певний презент, подарунок, рушник у вигляді подарунка, то ми маємо якось його декорувати. Тому саме вам на початку я запропонувала, щоб ми сьогодні з вами скористалися ще і ось такими стрічечками. Та стрічечка, яка більш коротка, ми з вами будемо її зав'язувати на вушко. Я пропоную саме ось на це ліве вушко нашого ведмедика. Просто беремо, ховаємо нашу резиночку і робимо ось такий симпатичний бантик. Ви знаєте, насправді тут ви вже можете креативити, тому що мені, наприклад, більше подобається, коли ми маємо рушник, наприклад, одного кольору, ну і, відповідно, на контрасті вже будемо грати. Ми практично вже з вами створили ведмедя, зараз будемо милуватися результатом. Подивіться, будь ласка, який симпапуля у нас вийшов. Я вважаю, що це у нас такий, знаєте, певний практичний і насправді дуже корисний подарунок. І він вже готовий, наш сюрприз, і може сміливо рушати в гості. Ви можете дивувати ваших знайомих, дивувати ваших рідних. І найголовніше, пам'ятайте про те, що за традицією, за законами Вінні-Пуха, той, кого ви привітаєте ось таким ведмедиком, неодмінно має чимось смачненьким вас пригостити. Ось такий лайфхак на сьогодні. Ну що скажете, колеги? Лілічка, чудовий. Клас. Чудовий ведмедик, але знаєш, тоді шкода вже ж користуватися таким рушничком. От чому. Ну тоді просто лишайте на пам'ять. Це да. Ну тоді у нас, якщо що, є смачненьке. Добренько, тоді я йду до вас. Ідіть. Добре. Лілія Філіпцова з таким чудовим ведмедиком. Ну, а ми будемо рухатися далі. Маємо передавати слово ще одній чарівній нашій колезі, але вже Олександрі Роздорожній, яка готова ділитися з вами добіркою свіжих новин. Моє вітання, 14-та в Україні. Про важливі новини середи розкажемо просто зараз. На Донбасі від кулі ворожого снайпера загинув український військовий. Ще двоє бійців отримали бойові травми. Спочатку цієї доби бойовики здійснили 8 прицільних обстрілів, а минулої доби – понад 30. На Луганському напрямку під мінометний вогонь потрапили оборонці Новотошківського та Новоолександрівки. З великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї окупанти гатили в районі Широкиного та Гнутового. Командування російсько-окупаційних військ активізувало підготовку до застосування артилерійських підрозділів. На полігонах тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей суттєво зросла інтенсивність проведення практичних стрільб з реактивних систем залпового вогню «Град», а також з артилерії 152-го калібру. Крім того, ворог збільшив кількість артилерійських розрахунків, які залучаються до чергування на передових позиціях з'єднань і частин так званого 1-го і 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ. Напередодні Дня донора посадовці здали кров для поранених воїнів. До такої акції у головному військовому клінічному госпіталі приєдналися секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов разом із групою працівників апарату РНБО. Турчинов закликав усіх високопосадовців, депутатів та держслужбовців поділитися своєю кров'ю із нашими захисниками, які щодня проливають кров, боронячи Україну. Акція солідарності з Олегом Сенцовим триває у ці хвилини біля російського посольства у Києві. Влаштували її саме в переддень відкриття чемпіонату світу з футболу в Росії. Тарас Левченко зараз працює на місці події. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Тарасе, привіт. Розкажи докладніше про мету акції.
Вітаю тебе, Сашо. Ну, власне, мета акції очевидна. Це би нашого Олега Сенцова та інших політв'язнів звільнили з російських тюрем. Власне, три десятки активістів тут під посольством Російської Федерації з плакатами, аби чемпіонат світу ігнорували і наші вболівальники, яких, до речі, чомусь близько 6 тисяч збираються туди поїхати, хоча наші політв'язні в Росії, правда? І дипломати інших країн, які беруть участь в чемпіонаті світу з футболу, також висловили ноту протесту Росії. Прошу пряму мову. Чому саме сьогодні? Тому що по всьому світу в цей самий час проходять акції на підтримку Олега Сенцова з вимогою звільнення усіх політичних бранців Кремля. І дуже важливо саме сьогодні натиснути на західних дипломатів для того, щоб вони розуміли, що підтримуючи Росію, сідаючи з нею за стіл перемовин, їдучи на чемпіонат світу з футболу до держави-агресора, вони самі стають співучасниками тих злочинів, які вчиняє Росія, зокрема вбиваючи Олега Сенцова. Я вважаю, це так само, як їхати в Крим чи не їхати. Я в Крим не їжджу, поки Крим під окупацією Росії. Точно так же в мене є друзі в Москві, і мене дуже часто запрошують в Москву, але я туди теж не їжджу. Тобто на чемпіонат світу їхати, звичайно, що не треба? Це якби особисто справа кожного громадянина України. Ну, чим більш людина свідома, чим більш людина зріла, тим менш вона поїде туди. Говорили багато речей про те, як цинічно російські ФСБшники вдарилися до його оселі, як на очах у дитини знущалися з нього, знущалися з його дружини, про те, що вони знайшли в його помешканні велику суму коштів, а він як режисер збирав. Отже, справді, Олег Сенцов голодує вже 31-й день. Олег Сенцов голодує вже 31-й день, і наші активісти, і, до речі, в такі акції проходять по всьому світу, сподіваються, що наших політв'язнів Росія все-таки звільнить або принаймні обміняє на своїх терористів. Саша. Тарасе, чи багато людей прийшло до амбасади, і як довго триватиме акція? Чи відома ця інформація? Саша, ну насправді до посольства прийшло кілька десятків людей, акція триватиме ще кілька годин, вони, власне, люди тут від початку. Однак я хотів би наголосити про те, що і в інших країнах тривають такі ж акції, зокрема і в Австралії, та і в Штатах, і в Канаді. До речі, в Штатах активісти навіть один день голодуватимуть на підтримку Олега Сенцова. Варто також зазначити, що нещодавно навіть росіяни на кінофестивалі своєму кінотеатрі Тавер теж зі сцени просто висловили підтримку Олегу Сенцову. Так що, можливо, такі аргументи принаймні подіють на країну-агресора. Сашу. Дякую, Тарасе, за інформацію. Тарас Левченко з акції на підтримку Олега Сенцова, яка у ці хвилини триває біля російського посольства. У столиці тривають чергові поліцейські навчання. За легендою, зловмисники, поранивши підприємця, взяли його у заручники. Правоохоронці відпрацьовують оперативні плани для затримання нападників та звільнення чоловіка. До операції залучили всі профільні служби. Киян та гості столиці просять не панікувати і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Нагадаю, напередодні схожі навчання відбулись у Вишгороді. У Києві 23-річний парубок втопився під час спроби переплисти Венеційську протоку. Це сталося напередодні у Дніпровському районі. Виклик лікарям надійшов близько 10-ї вечора. Коли швидка приїхала на місце, медики лише констатували смерть хлопця. Загалом, з початку року на водоймах України загинули 378 людей, зокрема 35 дітей. Врятувати вдалося 241 людину, в тому числі 20 дітей. Найчастіше нещасні випадки на воді трапляються через недотримання правил безпечної поведінки, зокрема це купання в необладнаних для цього місцях і в нетверезому стані. З нагоди Дня медичного працівника місто поповнило парк столичних швидких. Ключі від 24 новеньких машин вручав особисто мер Києва. Загальна вартість автомобілів – понад 50 мільйонів гривень. Вони обладнані усім необхідним для надання первинної екстреної допомоги та сучасним устаткуванням для поверхневої діагностики. Також в модулі авто вбудовано холодильний бокс для зберігання медпрепаратів. Два стаціонарних великих кисню. Тут у нас усього переносний кисень. Особово. Потім тут вакуумні шини, отут вакуумні шини, це вакуумний матрас. Це ремнобор,
це кардіограф, це електросос і ось дефібрилятор. У будь-якому випадку. Тут можна як і на ДТП в них виїжджати, так само можна якісь гострі коронарні синдроми або інфаркти лікувати. В принципі, тут є все. 25 автівок, які ми закупили, нових сучасних автівок, які відповідають європейському класу, також самому класу, як такі ж самі автівки їздять і в Гамбурзі, і в Берліні, і в Парижі, тобто найсучасніше обладнання. Наше завдання – зробити все для того, щоб медична допомога, яку потребують люди, надавалась якісною, і це для нас є пріоритетом, тому що здоров'я – це найважливіше, що є у людини. Зміни починаються з Києва. З нагоди 100-ї річниці запровадження державної служби в Україні у столиці за круглим столом обговорили стратегію наближення нашої держслужби до європейських стандартів. Міський голова зазначив, що її реформа має насамперед повернути довіру людей до влади, а це оперативне та ефективне розв'язання проблем пересічних громадян. Відтак, суспільство очікує від державних службовців компетентності, професійності, уміння вислухати людей і допомогти їм. Система досталась нам в спадок велика, негнучка, неефективна, на жаль, поки що. В деяких моментах, на жаль, корумпована. Але наше завдання – робити так, щоб ця система була ефективною, щоб вона працювала для людей, не люди для держави, а держава для людей. У червні кияни отримують квитанції на сплату комуналки нового формату. Про це нагадують у «Київтеплоенерго». Нова платіжка складатиметься із 4 блоків – утримання будинку та прибудинкової території, холодне водопостачання та водовідведення, централізоване гаряче водопостачання та опалення, борг перед «Київенерго», який виник до 1 травня. Такий формат платіжок розробили фахівці столичного центру комунального сервісу. За допомогою єдиного рахунку повідомлення кияни зможуть сплатити як всю суму разом, так і окремо за кожну послугу. Мешканцям Оболоні радять завчасно запастися водою. У ніч проти п'ятниці фахівці Київводоканалу проводитимуть планове профілактичне промивання мереж. До зони робіт потраплять мережі на вулицях Йорданській, Архипенка, Приозерній, Малиновського, проспекті Оболонському, вулицях Героїв Сталінграда, Прирічній та Тимошенка. Промивка триватиме з 23-ї години четверга до 3-ї ночі п'ятниці. Протягом цього часу Київводоканал не рекомендує користуватися водою з крану для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. Після завершення робіт воду з крана потрібно спустити. Для українців створили мапу нерекомендованих для купання пляжів та рекреаційних зон. Інтерактивну карту опублікував Центр громадського здоров'я МОЗу. Зазначається, що якість води в цих водоймах не відповідає стандарту на мікробне забруднення за індексом лактопозитивної кишкової палички. У столиці не радять купатися в озері Тельбін та на муніципальному пляжі Вербний. Наразі в мене все із новин. Більше про важливе дивіться вже о 15. Далі День Мегаполісі. Залюбки з вами продовжать мої колеги Сергій та Марина. Дякуємо. Вітаємо тебе ще раз. Олександро, коли ми чекаємо на наступний випуск СТН? Рівно о 15 моя колега Лілія Голеї не буде боритися і обов'язково поділиться важливою інформацією. Тож зустрічайте її вже о 15. Дякую. Ну, а тобі вдалого дня. Дякую, навзаєм, гарного ефіру. Дякуємо. Ми будемо справді продовжувати наш ефір, тож будьте з нами, попереду ще дуже багато цікавого і корисного. Олега Сенцова разом із Олександром Кольченком російські силовики затримали в анексованому Криму ще у травні 2014 року за звинуваченням організації терактів на півострові. У серпні 2015 року Північно-Кавказький окружний військовий суд засудив Сенцова до 20 років колонії сурового режиму за звинуваченням у терористичній діяльності на території Криму. Кольченко тримав 10 років колонії. Обидва свою провину не визнали. Несправедливо засуджений у Росії український режисер Олег Сенцов 14 травня оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнити всіх українських політв'язнів, які перебувають в російських в'язницях. Його дії в усьому світі змусили небайдужих людей закликати російську владу до справжнього правосуддя і звільнити усіх політв'язнів. Сьогодні у Києві український конгресовий комітет Америки також проводить акцію, яку саме дізнаємося наживо від нашої колеги Ірини Большакової, яка зараз там перебуває. Тож, Ірино, вітаємо тебе. У якому форматі відбувається акція і хто до неї долучився?
Усім доброго дня в мегаполісі. Вітаю вас, Сергій і Марина. Справа в тому, що поруч зі мною знаходиться правозахисник Станіслав Краснов. Станіслав Краснов, да, член комітету визволення політв'язнів. Саме він буде моїм спікером. Так, Український конгресовий комітет Америки оголосив сьогодні одноденне голодування для всіх, хто хоче підтримати Олега Сенцова. От, наскільки такі акції, такі флешмоби можуть ситуацію змінити і продемонструвати усьому світові, що є проблема, ми про неї не забуваємо. Я знаю, що в Австралії українці долучилися до цієї акції, Північної, Південної Америки також, в Україні. Що можна сказати з цього приводу? Ви, як, в принципі, людина, яка близько знайома з деякими людей, які потрапили от в Росії в тюрми? Вітаю, всім доброго дня. Ну, сьогодні вже 31-й день, як Сенцов голодує. Він почав своє голодування 14 травня з єдиною головною вимогою – це звільнення усіх політв'язнів, українців, які знаходяться в полоні в Росії. Так склалося, що я сам з Криму, з Сімферополя, і я, в принципі, особисто знаю деяких з цих політв'язнів. Там знаходиться дуже багато людей, можливо, навіть більше 70 людей. По деяким оцінкам, це крім Сенцова, наприклад, і Кольченка, з яким я особисто знайомий, що був до часів Майдану. Це і Андрій Коломієць, мій великий друг, з яким ми пройшли разом весь Майдан, який зараз засуджений був якраз в Криму на 10 років. Це і Карпюк з Клихом, всім відомі. Це і так звані якісь українські розвідники Геннадій Лемешко і севастопольський патріот Ігор Мовенко. І всім відомий Володимир Балух, який голодує вже 80 днів. Це дуже багато. Це і всім відомі журналісти Сущенка і Семена. І це тільки я, може, біля десятка людей назвав, їх 70, цілих 70. І так от, наскільки оці акції, тим більше напередодні чемпіонату світу, який, в принципі, спорт покликаний людей до добра, до якихось товариських стосунків, наскільки важливо саме в ці дні говорити про звільнення наших політв'язнів? І ці акції, чи вони корисні є? Ну, ці акції – це єдине, я вважаю, що може, в принципі, їм допомогти. Так сталося, що Сенцов, він став таким інформаційним тараном, він дуже відомий в творчих колах, тому якраз його така діяльність, вона звернула увагу всього світу на ту ситуацію, яка склалась, страшна склалась ситуація в Росії з нашими українцями, які там знаходяться в полоні. Тому я закликаю всіх людей не бути байдужими, доєднатися до таких акцій, які регулярно проходять і біля російського посольства, регулярно проходять на Майдані в різних містах України. Можливо, якщо ви не можете вийти на акцію, напишіть там якийсь пост в Фейсбуці, розкажіть своїм знайомим десь за кордоном. Ну, не будьте байдужими, долучайтесь, тому що тільки разом, тільки зусиллями громадянського суспільства можна змінити, переламати цю систему, яка склалась. Дякую вам. Студія. Дякуємо вам. Ірина Большакова розказала про акцію «Одноденне голодування на знак солідарності з ув'язненим у Росії українським режисером Олегом Сенцовим», до якої закликає долучитися усіх небайдужих Український конгресовий комітет Америки. Нині є безліч різноманітних засобів і хитрих пристроїв, які полегшують молодим мамам догляд за малюками. Проте не всі вони є продуктом сучасного технологічного прогресу. Навпаки, у вихованні дітей сьогодні все частіше прийнято повертатися до багатовікових традицій. І один із найдавніших звичаїв – носити немовля від народження на собі. Зараз стає деталі популярнішим цей саме метод. На допомогу молодим матусям повернувся слінг. Як правильно його зав'язувати і носити у ньому немовля, розкаже і покаже консультант разом з Мариною, яка вже знаходиться у паралельній студії. Так, дякую тобі, Сергій. Дійсно, поряд зі мною знаходиться Ніна Зайченко, член правління Ліго Слінго консультантів. Правильно, так? Власне, і будемо ми говорити про слінги, про те, як правильно носити. Тож, слухай уважно, Сергій, загалом. Та то саме, думаю, теж знадобиться насправді. Звичайно, так. Добрий день, дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Власне, слінг. Існує багато видів, так, слінгів, але так от три розрізняють, так?
Ні? Ну, можна на русском, да? Различаются значительно больше видов, но такие основные, чтобы мы могли прямо сейчас про них успеть рассказать, да, это, возможно, будет слинги с кольцами, слинги шарфы и какие-то варианты рюкзаков, да, то есть для деток чуть помладше и для деток чуть постарше. Так, ну тоді давайте розпочнемо з того, що я читала про те, що деякі експерти не рекомендують взагалі дитинку до 2 місяців носити в слінгу. Це правда чи ні? А на руках? Не знаю, да? Так. На самом деле нужно понимать, что если мы носим ребенка на руках, а это не просто полезно, это как бы вообще жизненно необходимо для ребенка. Дети не выживают, если к ним не прикасаются, если их не носят, да? То нет никакого страха, никаких сложностей перед тем, чтобы заменить руки тканью, чтобы с такой же плотностью, в такой же позиции держать ребеночка на себе. Давайте тоді, значить, від народження виходить, що можна носити. Який слінг в такому випадку краще обирати? Яка тканина, можливо? Чи має значення пора року при виборі тканини, наприклад? Да, смотрите, прежде всего мы обращаем внимание на те слинги, которые максимально регулируются. Да? То чем больше я могу проконтролировать плотность натяжения ребеночка, тем больше этот слинг приспособлен для самого маленького. Да? Если он более уже как рюкзачок, то понятно, что там особо так сильно уже его не подстроишь под ребенка. Да? Поэтому мы говорим о том, что чем больше это как просто кусок ткани, тем больше его можно вылепить по ребенку. Поэтому слинги с кольцами, да, давайте покажу. Давайте. Поэтому такие форматы, как слинги с кольцами, либо слинги шарф, они будут подходить больше всего. В общем-то, они особо сильно не отличаются. Отличаются они лишь тем, что слинг с кольцами, он короче и, собственно говоря, с кольцами. Хотите потрогать? Так, хочу заспробовать. А шарф – это то же самое, только без колец и длиннее. И, напевно, что складніше тоді, якщо шарф. О, нет, абсолютно. Я так відчуваю, що тканина така, ну, досить, ну, не літня, так? Чи має значення? Нужно, во-первых, отметить, что это ткань, которая безопасна для ребенка. Она не протрется, ребенок из-под нее не выпадет и все такое. Поэтому прежде всего нужно понимать, что это переноска, да, а не там способ как-то охладиться или согреться. Кроме того, даже если мы говорим про лето, то в 32-градусную жару, какой бы тонкий слинг вы ни на себя намотали, вам все равно будет жарко, нужно это понимать. А потому что когда вы носите ребеночка на себе с помощью слинга, вы носите его в такой позиции, когда он животик к вашему животику вплотную, да, и вы в любом случае здесь греетесь. Какой-то один слой ткани сверху, все равно будет жарко. Але це має бути яка тканина, ну, загалом? Да, есть на самом деле, да, если мы говорим про ткани, то ткани существуют специфического плетения, да, которые предназначены для слингов. Но тут скорее, если говорить про слинги-шарфы. Слинги с кольцами не сильно принципиально, важно просто, чтобы он хорошо проходил в кольца удобно, не выскальзывал и в то же время не резал нигде ребенку. Да? Поэтому, например, вот такого плана ткани, которые ткутся непосредственно в целях слингоношения, они как бы двигаются вместе с ребенком, да, то есть они пружинят по диагонали и возвращаются в свое положение. Але ж це не синтетика. Так. Нет. Это либо 100% хлопок, либо с добавлением льна, либо с добавлением шелка, либо там, не знаю, на зиму шерсти, да, чего-то такого. Тільки природня. Добре, тоді давайте спробуємо от як найменших дітлахів новонароджених можна носити в слінг. Ну, давайте я, наверное, покажу вам шарф, потому что это самый такой легко обучаемый, даже легче, чем слинг с кольцами, как в отличие от того, как некоторые думают, да. Вот так он выглядит, да, такой длинный достаточно. В данном случае у меня 4,2 метра. Да, это... А вы еще разрезняете? Да, по длине, в зависимости от размера мамы. Я маленькая, у меня там 1,5 метра всего лишь. Для мам повыше нужно будет длиннее, например. Да? Ну и от намотки, которая будет использоваться. Я буду показывать намотку, которая чаще всего используется, потому что ей проще научиться. Да? Называется крест над карманом. Такое название. У каждого слинга шарфа есть метка середины. Мы с нее начинаем, мы не запутаемся. Метка середины будет посередине, а вот эти два конца мне нужно перекрестить на спине. Я их перекрещиваю в одну сторону и в другую сторону. И все, смотрите, у меня получился спереди такой вот карманчик, который мы будем ребеночка помещать, а сзади у меня получился перекрест на спине, который полностью охватывает мою спину. И мы берем малыша и кладем на плечо. Тут в зависимости от возраста, если мы говорим все-таки про новорожденных, сделаем вид, как будто бы это новорожденный. Берем верхний край карманчика и натягиваем на ребеночка. Я извиняюсь. Петличку чуть-чуть перетяну, потому что любит шуметь. Да? Натягиваем на малыша. И открываю ножки и спускаю ребеночка с плеча вертикально у себя между грудей. А ножки выходят? Да, ножки, ребеночек, знаете, вот как примерно вы на корточке садитесь, вот так же ребенок, он коленки под себя поджимает. То есть он сохраняет ту позицию, в которой ему удобно.
Угу. И так ему будет зручно, если он полностью вот так вот навколо вас. А он не вокруг, так... понимаете? Он, я же говорю, коленки подтягивает вверх. Вот, если бы вы присели, вы бы колени притянули к груди. У ребенка другие пропорции, он коленки к животику притягивает. Их не нужно расставлять. Нужно просто, чтобы он поджал коленки. Таким образом, если мы смотрим со стороны, у нас читается такая вот буква М, где ступни внизу, коленки вверху, попа внизу. Угу. Есть, спрячем. Прячем ручки, прячем плечики и проверяем, чтобы нижний край проходил глубоко между мамой и малышом. Да. И все, осталось только зафиксировать его плотно к себе, притянул так, чтобы снять нагрузку со спины, чтобы он не сидел. Мы берем края слинга и подтягиваем поочередно вверх. Да, это наискладнейшее и наистрашнейшее завжди для мамы, чтобы не сидеть. На самом деле, да, это с точки зрения нашей, скажем так, медицины, это маме немножко страшновато, если пойти чуть за нашу за страны постсоветского союза. Там как бы не так все это боятся, да, там немножко с этим попроще обращаются. И все, что осталось не натянутым, точно так же подтягиваем, то есть, чтобы все полотнища были максимально плотно натянуты. Видите, я ребеночка уже не держу, то есть он плотно держится на мне. Да? И что, как мне закончить? И мне нужно перекрестить эти полотнища у ребеночка под попой, завести под ножки, то есть отсюда уже точно не выпадет, чтобы никому страшно не было. И сзади завязываем на два узла. И когда это новорожденный, мы также будем использовать поддержку головы. Нужно взять любой небольшой валик из ткани, у меня это такой вот, да, просто какой-то кусочек пеленочки, может быть, или полотенечко, да, сворачиваем его. Я специально ставила здесь больше ткани для того, чтобы в конце вкрутить эту ткань вот сюда, в верхний борт слинга, и он кладется ребеночку на плечи. То есть, получается, малыш свободно шевелит головой, не вдавливает, да, лицо маме в грудь, но в то же время, если он делает люфт назад головой, сразу как на подушечку головка ложится. Вот примерно такая позиция, и в такой позиции носится новорожденный. Але голівка, в принципі, вона буде лежати... На бочку, да, либо сюди міняємо, конечно, сторони, да, то есть по-всякому. Які, тут наприклад, видно, основні правила безпеки, я не знаю, там, от при носінні дитинки в слінці? Ну, смотрите, правила безопасности, прежде всего, это следить, чтобы не было перегрева, не закрывать ребенку голову, потому что дети до года, они теряют тепло через голову. Да? Важно, чтобы это было открыто, чтобы не было вот этих штук, когда мамы любят, например, закрывать вот так, когда он засыпает. Вот это очень нежелательно. Да? Не надо с ним кататься на роликах, на лыжах, да? Использовать вместо автокресла. То есть это не работает, это просто прогулка. То есть вы намотали... Пить горячий чай. Конечно, там, ну это логично, там, я думаю, правда. Хотя, ну, наверное, поговорить, да, лыжи там еще можно поговорить, да, вот коньки там нет, то есть ничего, просто намотали, проходили, погуляли, опять-таки, не в самый солнцепек, а все-таки, да, вы будете смотреть, если это 34 градуса на улице, то вы либо утром, либо вечером, хотя вы и так бы так сходили, правда же. А сколько по часу можно ходить? Ну смотрите, вы ориентируетесь на то время, сколько бы вы, в принципе, ходили бы с ним на руках. Понятно, что когда это новорожденный, он, в принципе, живет у вас на руках, да, есть такая фраза у биологов, она звучит как ареал обитания новорожденного, это тело мамы, да, поэтому в любом случае его ноги. Поэтому, конечно же, комфортнее это будет делать с помощью какой-то переноски, да. Понятно, что когда он растет, он сам вам показывает, что я начинаю больше двигаться, я начинаю тянуться за игрушками, я начинаю пытаться ползать. И таким образом вы прислушиваетесь к нему и носите его так часто и так долго, как он просит. Оце найважливіший, такий найперший для новонароджених, так, варіант? Да. Якось лежачи не можна його. А дело в том, что горизонтальное положение не является самым безопасным, да. Даже если мы рассматриваем какой-нибудь метод кенгуру, метод вынашивания недоношенных детей, который у нас также в Киеве применяется, в нашем Ахмадете, да, целый этаж этому посвящен. Это ношение безопасное только вертикально, только так можно обеспечить безопасность дыхательных путей для ребенка, максимальную перистальтику кишечника, да, и также это амортизирует шаги мамы, когда вы ходите, вот эта позиция с таким скругленным, скругленной спинкой, она более безопасна и более полезная, скажем так. Понятно, давайте спробуем еще какие-то варианты. Давайте, якісь іще, тому що, ну ось мені здається, як чоловікові, що найпрактичніше, мабуть, це цей слінг у виді, у формі рюкзака. Але може я помиляюсь, ви розказуєте? У Сергія просто донечка, їй вже більше, ніж 2 роки, і каже, що зараз от дуже так сподобалося їй знову ж таки на ручках постійно бути у мами. Для таких діток можемо придумати такий варіант? Як берегти спину дружині? Дуже типічно слухати це від папи, тому що іменно от це, коли папи бачать рюкзаки, о, вот это я понимаю, это как парашют, что-то такое подтянуть, да, вот это все понятно. Окей, давайте посмотрим на вариант типа рюкзака. Это называется эргономичный рюкзак, не путать с кенгурушкой. Я на всякий случай взяла с собой кенгурушку,
игрушку, чтобы показать, как надо и как не надо, чем они отличаются, ага. Да? Смотрите, эргономичный рюкзак, он выглядит вот так. То есть у него есть некий такой прямоугольник, да, как спинка рюкзака, есть плечевые лямки и обязательно есть вот эта поясная лямка, да? Але ж я так розумію, це у нас був такий, до речі, рюкзачок, але ми десь до піврочку туди дитинку я все ж таки не боялася. Ну, якщо ми говоримо о такій от класичній викройці ергономічного рюкзака, то все-таки він використовується з дітьми, які вже вміють сидіти. Ну так. Є. Окей, давайте спробуємо його застегнути. Застегується поясна лямка. Ну так. Момент. Да, порой это может быть медленнее, чем шарф. Хоча ніби як здається. Казалось би, да. Но столько же регулировок и всяких застежечек и всего остального. Берется ребеночек и помещается сюда в такую же М-позицию. Да? Важно, чтобы попа не уселась на пояс, а нависла как бы сверху над поясом. Тем самым провисла, да. А коленки остались все так же вверху. Дальше натягиваем плотно спинку рюкзака на спинку ребенка и надеваем плечевые лямки к себе на плечи. Еще если... на спине Да, сейчас застегнем. Если вы видите на упаковке, да, либо на рекламе, что рюкзак используется типа с нуля, это на самом деле маркетинговый ход. Неправда, так? Да. Советую вас этому не прислушиваться. В принципе, да, мы зрозуміли цей вариант, что и тут мы застегиваем. Я просто пропоную, давайте еще, возможно, какой-то вариант. Я бы лучше потратила время на то, чтобы показать разницу между этим рюкзаком и неправильным рюкзаком, хорошо? Давайте так. Я такая вся не застегнутая, как будто бы это все-таки не так безопасно, да, это будет выглядеть. Скажет, что это такое? Спасибо. Заклеила марку, чтобы никто не подумал, что это такое вообще. Значит, смотрите, вот есть разница между вот этим и вот этим, да? Посмотрите, здесь широкая спинка, здесь такие как трусы, да, в форме трусов. Благодаря вот этой форме, да, вот этой выкройке рюкзака мы можем ребеночку развести широко ножки, да, взрослому, заметьте, да, уже которому от 6 месяцев, который умеет сидеть. И тем самым сохранять эту позицию. Особенность этой позиции в том, что вес ребенка переносится по торсу мамы, и таким образом его вес не ощущается. Мамы абсолютно не болит спина, мама не чувствует нагрузку на плечи. Да? В таком варианте ноги будут висеть в любом случае вниз. И таким образом центр тяжести ребенка находится рядом с мамой, а не распределяется мамой по торсу, и будет обязательно нагрузка на плечи. Кроме того, казалось бы, вот эта поза выглядит, как будто бы сидит, да? А вот здесь как будто вы висите. Но если говорить с точки зрения биомеханики, скажем так, с точки зрения биологии, то на самом деле получается, что здесь нагрузка как раз будет на нижний отдел позвоночника, поскольку вот этим приспособлением ребенок не притягивается к маме, притягивается просто сумка, ребенок там внутри. Вы не радили користуватися. Я бы вообще не рекомендовала вот в таких переносках носить живых детей. Поэтому все-таки, да, мы говорим про какие-то более эргономичные виды переносок, которые не только не вредят, но и полезны и для мамы, и для ребенка. Также еще стоит отметить, что подобного рода взрослые, да, рюкзаки не рекомендуются маме после родов, поскольку бандажный пояс имеет некое давление на живот, которое нельзя после родов, чтобы не провоцировать опущение органов малого таза. Супер. Давайте, может, еще тогда какой-то вариант с слингом, да, спробуем? Я вообще достану, но спасибо, мне приятно. Ну, просто, если швиденько, чтобы просто часу, так? Там три кнопочки, осторожно, не сломайте ногти. Да, все, бачу. Хорошо, давайте тогда покажу еще слинг с кольцами, как вариант, да? Слинг с кольцами находят для себя удобным как мамы новорожденных деток, да, так и мамы более подросших малышей, которые любят либо на ручке, либо с ручек, да, погулял и снова на ручке, либо же снова походил, похудел, опять хочу погулять, да. В принципе, надевается он достаточно понятно, да, мы его фиксируем в кольце, как обычную застежку, да, вот таким вот образом. И дальше будем надевать на себя малыша таким образом, что он будет у вас как в перевязи, да, вот таким образом, на этом бедре, либо посередине. Берем ребеночка, кладем к себе на плечо. Я предположим, что он постарше, да, чем новорожденный. Так. Спускаем его с плеча осторожно себе на бедро. Таким образом. То же самое, сохраняем М-позицию. То есть М-позиция, она всегда, это самое важное, да, в слингоношении. Только так работает эргономика, да, и вам легко носить. И натягиваем верхний край на ребеночка. Раз, два.
Ніна, а є варіант, коли дитинка вже хоче дивитися вперед? От якраз набедрений варіант, тут допомога. А також, коли дитинчик підростає, можна також носити на спині. Вот таким образом мы подтянули хвост и притянули ребенка плотно к себе. Ой, взагалі просто так. А на спині, ви кажете, і він тоді дивиться позаду? Ви наматуєте, коли ви тільки учитесь на спині, ви наматуєте достатньо високо, щоб його голова практично от тут була, він буде вместе з вами смотрети, так от смотрите ви. Дякуємо вам. Власне, розказала все про слінги та навчила нас правильно зав'язувати його та носити малюка. Консультант з носіння малюків, член правління Ліги слінгоконсультантів Ніна Зайченко. Сергій, тобі зрозуміло? Так. Все дуже розказали якісно, дуже класно. Річ і справді звільняє мамі руки, щоб вона тримала ще якісь бутилочки або якусь іграшку дитині. В принципі, все як завжди. Дуже класно, дуже дякуємо вам, матусі, бережіть себе і дітей. Ну а далі будемо говорити про убезпечення ситуації з транспортним рухом у столиці, про оновлення дорожньої розмітки і світлофорних об'єктів у Києві. Дізнаємося зовсім скоро, тож буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаємо вас! День у мегаполісі триває, нам приємна ваша компанія і в нас є ще багато цікавої та важливої інформації для вас. Ну, наприклад, для тебе в мене є одразу запитання. Марина, скажи, будь ласка, чим у тебе асоціюється смартфон? Ну, це з почуттям зручності, комфорту, ну і, власне, постійної потребою заряджання батареї. Це справді проблема. То шнур закороткий, то розетка занизька. І цією проблемою, до речі, активно переймаються науковці в усьому світі, а ось винахідники з Вашингтонського університету також спробували вигадати щось. Ні, вони вже владнати цю проблему спробували. Яким чином, тоді розкажи? Вони вдосконалили такий спосіб зарядки за допомогою лазеру. Ми вже розповідали про робомуху, яка буде заряджатися від лазерного променя. Тут такий самий принцип вирішили використати і при смартфонах. Пристрій буде направляти лазерний промінь у бік смартфону, який буде оснащений спеціальною платформою для прийому сигналу, а ще захисними пластинами від нагріву гаджету. Промінь буде завдовжки аж 10 метрів. Насправді чудова новина, але чи буде він безпечний для нас всіх живих істот? Так, про це дослідники теж подбали, тому насправді променів буде не один, а два. Один заряджатиме смартфон, а інший, якщо в поле його дії потраплять жива істота, миттєво вимкне увесь девайс. І від таких технічних новинок у світі будемо переходити до ситуації в Україні і у Києві, зокрема. В Україні завершується основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Останнім стало тестування з хімії. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, найзатребуванішими предметами на ЗНО стали українська мова та література. Понад 300 тисяч учасників подали заяви саме на тестування з української мови та літератури. З 15 червня в Українському центрі оцінювання якості освіти підбиватимуть підсумки цьогорічного тестування та назвуть абітурієнтів, які набрали найбільшу кількість балів. Найбільший дитячий табір в Україні «Молода гвардія» можуть закрити. Під час перевірки в одеському таборі співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили низку порушень. Одна з найкричущих – відсутність централізованої пожежної сигналізації. Також через такі порушення можуть закрити санаторій «Затока» та бази відпочинку «Чорноморка» і «Мрія». Наразі ДСНС подала позов до адміністративного суду щодо виявлених порушень. Нагадаємо, минулого року в ніч з 15 на 16 вересня в дитячому у таборі «Вікторія» в Одесі згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де на відпочинку були учасники танцювального ансамблю «Адель». Внаслідок пожежі загинуло троє дітей. Українець Олександр Усик увійшов до топ-10 найкращих боксерів світу за версією журналу «The Rank». Усик вперше потрапив до престижного рейтингу боксерів незалежно від вагової категорії та розташовувався у ньому на 10-й позиції. Друге місце у класифікації посідає ще один українець – Василь Ломаченко. Очолив рейтинг казахстанець Геннадій Головкін. Вчені назвали найкращий час для пиття кави. Виявляється, ми все життя пили каву не в слушний момент. Невже каву не можна пити зранку?
За словами дієтолога Лінді Коен, найбільшою помилкою вважати, що вранішня кава бадьорить. Виявляється, зранку у людей найвищий рівень кортизолу. Це, власне, гормон, відомий як гормон стресу. Але ще він відповідає за обмін речовин, активізацію розумової діяльності. Так от ця ароматна філіжаночка кави точно вас не бадьорить. Вона може вас хіба що роздратувати. Тож, який час найбільш оптимальний для того, щоб пити каву? Ну, загалом фахівців рекомендують проміжок часу від 10 до 12 години дня. Відзначається, що саме в цей період, рівень кортизолу в організмі людини стрімко йде на спад. Тож, смакуйте цей напій в обід. Отже, як ми знаємо, головний компонент кави – це кофеїн, який забезпечує людині бадьорість, а отже, стимулює його психіку до активних дій. Виходить, якщо додати до кави імбир, то такий напій допоможе нервовій системі перебувати в балансі, тим самим попереджуючи розвиток нервових розладів. Так, ти маєш рацію, але це факт доведений навіть вченими, я тобі більше скажу. Так, щоправда, окрім імбирю, вчені раді додавати корицю, а ще кардамон. Він так. Тож здатний заспокоїти нерви. А якщо вже зовсім хочете позитивний ефект отримати від вживання кави, тоді фахівці радять додавати до неї чорний перець, але саме горошок. За допомогою такої гострої кави ви простимулюєте перистальтику кишечника і допоможете травному тракту позбутися від токсичних речовин, які накопичилися там за енну кількість часу. Вчені не перестають просто нас дивувати, тож дізнаємося прямо зараз, як правильно брати найякіснішу каву для себе. Кава – напій, який для багатьох став вже давно незмінним. Розчинна або натуральна, в зернах або мелена, ароматизована. Купити можна на будь-який смак і гаманець. Та чому саме вона так полюбилася українцям? Вона з самого ранку піднімає настрій, бодрить, тонус, підтримує організм. Прилив якоїсь енергії відчуваю, зразу працювати хочеться. А от ведучий програми «День у мегаполісі» Андрій Рудий теж великий фанат цього напою. Його ми, до речі, підловили дорогою на роботу і знову ж таки з тією філіжанкою кави. В дні у мегаполісі, коли ми працюємо, ми завжди маємо людей заряджати своєю енергією. І от мені здається, що саме з кави ця енергія і починається. Вона розпочинається із неї, коли ми її випиваємо, ми одразу стаємо такими бадьорими, веселими, позитивними, що впливає на всіх оточуючих. Сортів кави безліч, але всі вони ростуть всього на двох кавових деревах – арабіка та робуста. Більш примхливе дерево – арабіка. Його зерна трохи подовжені, а от смак готового напою поєднується з гірчинкою та кислинкою. Зерна дерева сорту робуста більш круглі, натомість вони містять більше кофеїну, тож напій має характерний гіркий смак. Також на смак і відповідно на сорт впливає країна, в якій виросло кавове дерево. Наприклад, бразильська кава більш насичена, а от колумбійська – м'яка. В залежності від країни походження кави, да, в залежності від там для меленої кави там ступінь обсмаження, це теж буде сильно все впливати от саме на смакові якості продукту. Нас запевняють виробники, що саме для кави характерна гіркота. Я стверджую, що це неправда. І те, що ми отримуємо в чашці, має бути збалансовано. Якщо це свіжа кава, якщо це якісна кава, якщо вона правильно приготована, змелена, обсмажена, з використанням правильної води, правильного обладнання, правильних рук, до речі, ми отримаємо якісну смачну каву, в якій є і гірчинка, і якась приємна кислинка фруктова, наприклад, і солодкість. Тому що одна з причин, чому кава має такий колір, шоколадний колір, це карамелізований цукор. Головні вороги кави – світло та кисень, тому упаковка повинна бути герметичною. В ідеалі тришарова фольга зі зворотним клапаном. Цей клапан випускає вуглець і не впускає кисень. Таким чином ми допомагаємо, ну, сповільнимо процес окислювання. Ми допомагаємо зберегти ці ароматичні властивості. А от якість кави можна визначити за запахом, переконують експерти. Яким чином, дивіться сьогодні о 20:30 у програмі «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Американська компанія уже кілька років тому почала друкувати картопляні чіпси на 3D-принтері. Але тоді друк продукту у них виходив не дуже добре. Товар був маленького розміру і не тримав форму. Тому вони увесь цей час продовжували втілювати свою ідею в життя. І їм вдалося уже зараз створити 27 варіантів штучних чіпсів. А з них обрали 9, які вже проходять тестування на смак серед бажаючих. Картопляні чіпси на 3D-принтері звучить якось не дуже корисно.
Погоджуюсь. Звучить так собі реально, але тепер виробники чекають результатів дослідження, а експерти прогнозують, що вже за 3-5 років у світі з'явиться повноцінна продовольча типографія. І це може владнати проблеми з голодом у всьому світі, хоча може породити й нові. А поки наша агропромисловість суцільно залежить від працьовитості наших фермерів і від погодних умов. А значить, можна вболівати за її справжність. І, до речі, про синоптичну картину в Україні варто розповісти прямо зараз. Пропоную це тобі і зробити. Задоволення. Отже, відкриваємо нашу мапу. Сьогодні в Україні погода буде мінливою, в деяких регіонах очікуються рясні дощі. Тож в західних областях переважатиме сонячна і тепла погода, зливи прогнозуються лише на Закарпатті. Денна температура повітря складе 26 градусів тепла, а нічна – 17 градусів вище нуля. На півночі нашої країни також сьогодні дощитиме. Стовпчик термометру в день покаже плюс 23, а вночі знизиться до 18 градусів тепла. Сонячно і безхмарно буде і на сході нашої країни. Невеликий дощ можливий лише на Харківщині. Вдень повітря підвищиться до 26 градусів тепла, а вночі спаде до 17. Південні регіони сьогодні також опиняться в полоні сильної спеки. Температура повітря в день становитиме 32 градуси тепла, а вночі 21 градус із плюсом. Спекотна і суха погода буде сьогодні і в Криму. Вдень тут повітря прогріється до 32 градусів, а вночі температура знизиться до 21 градусу тепла. У Києві синоптики сьогодні прогнозують впродовж доби рясні дощі, а ще можливе посилення вітру. Вдень ртутний стовпчик покаже 26 градусів тепла, а вночі опуститься до 19 теплих градусів. Ось таку погоду маємо на дану мить. Ми ж пропонуємо вам залишатися в нашій компанії, тому що попереду ще дуже багато цікавої інформації. Американська художниця по склу Шайна Лейб створила складні і унікальні твори мистецтва. І останнє захоплення – дивовижні десерти. Майстриня не може їсти торти і тістечка, і через свої жорсткі дієтичні обмеження. Тому їй доводиться тренувати свій розум, щоб побачити ці неймовірні солодощі як фігури, а не як їжу. Художниця об'єднала свою любов до скла і до смаколиків при створенні цих апетитних скульптур. Ну і на продовження теми прекрасного і дивовижного пропонуємо анонс деяких культурних подій, які сьогодні прийдуть в столиці. Дітей віком від 8 до 12 років запрошуємо на розважальну шоу-програму «Знімаємо кіно». Її влаштовують на камерній сцені театру «Тисячоліття». Діти потрапляють на кастинг перед кінозйомками, а потім опиняються на знімальному майданчику нового фільму. Крім того, у програмі – акторський тренінг, шоу наукових експериментів, анімаційні інтерактивні ігри. Почнеться дійство о 15-й годині. Вхід коштує 200 гривень. Багато міст Києва зберігають в собі сакральні таємниці та загадки. У деяких будинках відбуваються містичні події, які наводять жах на їх мешканців. Ми можемо проходити повз цих будинків щодня, не помічаючи їх і не знаючи їх секретів. Щоб почути таємниці центральної частини Києва, вирушайте в незабутню подорож. Дуже страшна екскурсія почнеться о 19-й годині. Її вартість – 100 гривень. Київський національний академічний театр оперети запрошує на виставу «Звана вечеря з італійцями». Це легка комедія-фарс, яка подарує кожному глядачеві море чудових моментів. Сюжет вистави побудований на конфузах, які починаються з банального бажання знайти кращу пару для дочки, а закінчується возз'єднанням закоханих сердець. Початок о 19-й годині. Квитки коштують 250 гривень. У Національному драматичному театрі імені Лесі Українки покажуть виставу «Пізанська вежа». Історія про те, як в один прекрасний день цілком нормальна жінка, яка не обділена життям і не обтяжена комплексами, мало не кинула свого чоловіка. Справжню любов не можна переконати, нав'язати, дати удоважок, немов залежений товар, насильно прищепити або, зрештою, навіть виховати в собі. Вона як талант, дар Божий, або є, або цілком відсутня. Вистава «Пізанська вежа» почнеться о 20-й годині. Ціна квитка – 90 гривень.
На парковці готелю у Сіднеї паркувальник мусив припаркувати Porsche 911 і випадково трохи зачепив Subaru XV. І дуже злякався. Наскільки злякався? Настільки злякався, що переплутав педалі тормозу з газом і, стрімко рванувши вперед, з місця заїхав цим же Porsche під паркетник. Тобто на одному парковому місці він припаркував дві машини. Крім цих, до речі, машин у ДТП ніхто не постраждав. Дуже добре, що наші водії не користуються таким методом паркування. Дуже дорого, насправді. Дуже дорого, так, дійсно. Ну і дуже добре, що в наших заторах так само люди не використовують такий принцип для того, щоб в заторах вміщувалось більше автомобілів удвічі. Тож будемо розказувати вам зараз про ситуацію на наших київських автошляхах для того, щоб ви розподіляли свій час вірно і завжди встигали по своїх справах через наші переправи і шляхи у Києві. Отже, почнемо і справді з мостів. Рухаємося до першої нашої переправи. Це у нас Південний міст. Бачимо, що він абсолютно вільний для руху в обидва напрямки. Причому з лівого берега бачимо, що є невеликі у нас дорожні роботи, ремонтні, але вони не призводять до заторів і тягнучок. В принципі, це радує. Рухаємося далі. Дарницький міст у нас також абсолютно вільний. Можете рухатися без проблем із лівого на правий берег, чи як вам потрібно, без проблем. А ось наступний міст Патона у нас уже трішки на з'їздах на правому березі. Бачимо, що ситуація на розв'язках трішки погіршується. Тут є вже тягнучки, є затори, але, в принципі, це помірно. Часу втрачатимете там не дуже. А ось міст метро також у нас абсолютно вільний для пересування. Хіба що в районі гідропарку бачимо, ситуація у нас абсолютно неспокійна, чи навпаки спокійна. Тут у нас затори за 10-бальною шкалою на Броварському проспекті. Бачимо, що тут супутник нам показує багряний колір. Це значить, що тут все серйозно, і машини стоять і досить давно, і, скоріше за все, стоятимуть тут ще дуже довго. Тож подумайте про це завчасно і обирайте для маршрутів, для своєї подорожі інші маршрути. От Північний міст показує, що він також абсолютно вільний, лише тільки на лівому березі є невеличкі тягнучки на розв'язках, а так, в принципі, ситуація абсолютно спокійна, принаймні на самому мості. Рухаємося далі. Гаванський міст у нас також, ситуація на ньому, в принципі, більш-менш нормальна, але на з'їзді на правий берег бачимо невеличкі тягнучки і, власне, на Подолі вже ми бачимо також машини стоять в заторах, є й 10-бальна шкала, бачимо, що багряний колір. А так, в принципі, Поділ для такої часу доби більш-менш рухається. Це, в принципі, радує, хоча часу можете втрачати. Дивимося, що у нас уже в центрі. Хрещатик у нас абсолютно можна рухатися вільно. Лише на Майдані Незалежності бачимо, що у нас є невеличкі проблемні ситуації, тому що тут у нас є затори, і вони також досить серйозні. На Бессарабці бачимо, що машини у нас стоять або рухаються повільно ділянками. Бачимо, що тут ситуація біля метро Площі Льва Толстого. Взагалі у нас машини можна поставити і де-небудь прогулятися. Так, на проспекті Перемоги, в принципі, ситуація також більш-менш спокійна, але чим ближче до центру, тим вона погіршується. На бульварі Тараса Шевченка бачимо біля метро Університет абсолютні затори. Вони не довгі, але, в принципі, серйозні. Тож, зважайте на це і, можливо, обирайте інші маршрути для того, щоб пересуватися. Біля метро Шулявки у нас все у нас нормально. Дивимося, що ситуація, в принципі, зараз для такої пори, для третьої години, майже третьої, така ситуація для Києва типова. Тож обирайте свої маршрути завчасно, завжди встигайте і не проводьте час у заторах і тягнучках. Краще будьте поряд зі своїми рідними у колі своєї родини. Днями житель Франції двічі за останні півтора роки виграв у лотерею. 18 місяців тому виграш щасливчика становив 1 мільйон 200 тисяч доларів. Вдруге удача була до нього так само прихильна. Він зірвав такий же лотерейний куш. Переможець зізнався, що буде продовжувати грати в лотерею. Він упевнений, що виграє ще не один раз. А я згадав про жительку Миколаєва, пенсіонерку, що не так давно виграла в національній лотереї 3 мільйони гривень. Жіночка казала, що в її перемогу
не вірив ніхто, а внуки взагалі говорили, що вона дарма витрачає сімейні гроші на покупки квиточків. Проте зараз вона і вони змінили свою думку. Цікаво, чи дивилися вони свій гороскоп перед покупкою лотерейних квиточків? Пропоную вам зараз послухати поради від астрологів. Можливо, на вас сьогодні чекає велика вдача. Овни, сьогодні ви можете дозволити будь-які витівки. У кожному разі сприяння небесних світил вам гарантовано. Стільці, цього дня ліпше наполегливо попрацювати. Не засмучуйтесь, якщо доведеться напружитись у роботі. Результати перевершать усі сподівання. Близнюки, зорі радять залишити усі клопоти на потім і насолодитися відпочинком. Ви на нього заслуговуєте. Раки, сьогодні варто дуже уважно поставитися до всієї інформації, котру ви отримаєте. Відділяйте головне від другорядного і не зациклюйтеся на дрібницях. Леви, дуже вдалий день, адже ви сьогодні перебуватимете у центрі загального захоплення, а ще можливі несподівані фінансові надходження. Діви, цього дня небесні світила рекомендують довіряти собі. Вам варто знайти баланс між внутрішнім і зовнішнім світом. У вас це обов'язково вийде. Терези, сьогодні ваша поміркованість стане в нагоді. Не поспішайте з осудом або негативними висновками щодо оточуючих, бо згодом можна пошкодувати про це. Скорпіони, день обіцяє бути напруженим, але дуже плідним. На вас може чекати давно омріяне підвищення по службі. Стрільці, сьогодні зорі не радять робити значні покупки або підписувати фінансові угоди. Економія не буде зайвою і в дрібницях. Козероги, цей день буде для вас вдалим в амурних справах. Найкращий момент для освідчень та романтичних побачень. Водолії, зірки вважають, що вам краще не піддаватися на провокації ваших близьких і не вступати з ними в суперечки. Погоджувати з усім – найоптимальніший варіант. Риби, даруйте свій позитивний заряд усім оточуючим, і він повернеться вам сторицею. Не сприймайте надто болісно, якщо хтось не поділяє ваші погляди. Як завжди, непомітно, але дуже плідно ми провели з вами ці фантастичні дві години нашого спілкування і ефіру «Дня у Мегаполісі». Дуже дякуємо вам. Так, і прощаємося з вами до завтра і передаємо слово нашій колезі Лілії Гулей. Вітаю. Дякую, колеги. Хочу вас привітати. Привітати з нашим таким спільним досягненням, з тим, що наш телеканал «Київ» зайняв друге місце серед 50 регіональних телеканалів. І це чудово, ви теж до цього причетні, тому вас теж вітаю зі святом. Ви знаєте, це прекрасно, мені подобається, що друге місце, бо є ще один щабель, який треба подолати, так я до чого прагнути і покращити нашу роботу. І ще хочу подякувати глядачам усім і особисто кожному за те, що нас дивитесь. Дякуємо. Друзі, на цьому з вами прощаюсь. Ну, а глядачів запрошую залишатися, ми підготували для вас випуск СТН. Будьте з нами. Отже, в ефірі «Столичні новини». Вітаю всіх, хто приєднався щойно до нашого ефіру. Про події на передовій спочатку. Від кулі ворожого снайпера загинув український захисник. І ще двоє бійців отримали бойові травми. Від початку цієї доби окупанти здійснили 8 прицільних обстрілів. Минулої ж доби загалом понад 30. На Луганському напрямку окупанти гатили мінометами. По оборонцях Новотошківського та Новоолександрівки ворожі напади стримували також наші захисники на позиціях біля Широкиного та Гнутового. Українська розвідка помітила підготовку противника до застосування артилерійських підрозділів. Подробиці від речника Міноборони. На полігонах тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей суттєво зросла інтенсивність проведення практичних стрільб з реактивних систем залпового вогню «Град», а також з артилерії 152-го калібру. Крім того, ворог збільшив кількість артилерійських розрахунків, які залучаються до чергування на передових позиціях з'єднань і частин так званого першого і другого армійських корпусів російсько-окупаційних військ. Війна поруч. Це мають пам'ятати усі українці, незалежно від того, чи чутно поруч постріли та вибухи.
постійно нагадувати про те, якою ціною нам вдається мир, покликані мовчазні постаті, силуети українських бійців. Незвичну вуличну виставку відкрили у столиці. Більше про неї розкаже Катерина Банько. Маємо прямий зв'язок. Катю, вітаю. Чи ти вже бачила, який вигляд мають суворі експонати? Вітаю, студія. Ми перебуваємо у парку Шевченка. Тут саме презентують проект «Війна поруч». От за декілька хвилин якраз буде екскурсія для журналістів по місцям, де саме зосереджені малі вуличні скульптури, які тут саме в парку Шевченка. Це великий проект, він буде включати в себе і фотовиставку, і взагалі і інші проекти. Тут розміщені саме 4 вуличні скульптури. Одну з них ви можете бачити біля мене, а також біля мене зараз перебуває автор саме цього проекту. Це документаліст, людина, яка брала участь у операції зі звільнення Маріуполя, Олесь Кромпляс. І зараз йому слово. Пане Олесе, я хочу вас запитати, власне, розкажіть про ідею цієї виставки і чим, власне, вона унікальна, чому саме так ви зобразили ці малі вуличні скульптури? Це прийшло з досвідом організації інших виставок, тоді, коли я переконався, що очі вже у людей замилені, і вже чи не час звернутися до інших варіантів сприйняття дійсності. І тому я апелював до тактильних відчуттів. І таким чином в мене з'явилася ідея зробити такі силуети, зробити їх точно, дуже точно силуети людей, і спеціально простріляти їх, залишивши отакі от дірки від куль. Це зроблено саме для того, щоб люди змогли підійти, поцікавитись, ідентифікувати цю людину як когось близького чи знайомого і відчути руками, що значить, коли потрапляють кулі, чи в машину, чи в будівлю, чи ще кудись. І таким чином це моє намагання достукатись до людей і ще раз нагадати, що війна поруч, і що треба консолідуватись і не відпочивати, і не відвертатись від цих всіх подій. Дякую, пане Олесе. А я хочу сказати про те, що взагалі по Києву буде розміщено 20 таких вуличних скульптур, і взагалі цей проект триватиме з сьогоднішнього дня, 13 червня, до 22 липня. Усі кияни та гості з міста зможуть дійсно пройти і відчути це все, зрозуміти, що дійсно війна поруч на сході України триває, вона вже 5-й рік. На цьому у мене все. Студія. Дякуємо тобі, Катю, за інформацію. Катерина Бунько про вуличну експозицію. Силуети українських бійців віднині будуть нагадувати на вулицях Києва нам про те, що в Україні триває війна. Ну, а Олега Сенцова сьогодні підтримують біля російського посольства. Акцію солідарності з бранцем Кремля, який вже місяць голодує, вирішили провести у переддень відкриття чемпіонату світу з футболу в Росії, аби до країни-агресора не їхали уболівальники. Такі ж акції сьогодні проходять у багатьох країнах світу, зокрема у Канаді, Франції, США, Австралії. Український конгресовий комітет Америки закликає світову спільноту висловити свою солідарність із Сенцовим, провівши без їжі бодай один день. Чому саме сьогодні? Тому що по всьому світу в цей самий час проходять акції на підтримку Олега Сенцова з вимогою звільнення усіх політичних бранців Кремля. І дуже важливо саме сьогодні натиснути на західних дипломатів, для того, щоб вони розуміли, що підтримуючи Росію, сідаючи з нею за стіл перемовин, їдучи на чемпіонат світу з футболу до держави-агресора, вони самі стають співучасниками тих злочинів, які вчиняє Росія, зокрема вбиваючи Олега Сенцова. Чергові поліцейські навчання тривають у столиці. Зловмисники, поранивши підприємця, взяли його у заручники. Така легенда навчань. Правоохоронці відпрацьовують оперативні плани для затримання нападників та звільнення чоловіка. До операції залучили усі профільні служби. Киян та гостей столиці просять не панікувати та з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Напередодні схожі навчання відбулись у Вишгороді, де наробили чимало переляку серед людей. 23-річний парубок утопився під час спроби переплисти Венеційську протоку у Києві. Це сталося напередодні у Дніпровському районі. Швидка, що приїхала за викликом, лише констатувала смерть. З початку року у водоймах України загинули 378 людей, з них 335 діти. Врятувати вдалося 241 людину. Найчастіше нещасні випадки на воді трапляються через недотримання правил безпечної поведінки. Люди купаються у необладнаних для цього місцях, де немає рятувальників, і часто у нетверезому стані.
До Дня медичного працівника місто поповнило парк столичних швидких. Ключі від 24 новеньких машин вручав мер Києва. Загальна вартість автомобілю – понад 50 мільйонів гривень. Вони обладнані усім необхідним для надання первинної екстреної допомоги і сучасним устаткуванням для поверхневої діагностики. У модулі автівок вбудовані холодильні бокси для зберігання медпрепаратів. Два стаціонарних великих кисню. Тут у нас ось переносний кисень особово. Потім тут вакуумні шини, отут вакуумні шини, це вакуумний матрас. Це ремнобор, це кардіограф, це електросос і ось дефібрилятор. У будь-якому випадку. Тут можна як і на ДТП-них виїжджати, так само можна якісь гострі коронарні синдроми або інфаркти лікувати. В принципі, тут є все. 25 автівок, які ми закупили, нових сучасних автівок, які відповідають європейському класу, також самому класу, як такі ж самі автівки їздять і в Гамбурзі, і в Берліні, і в Парижі, тобто найсучасніше обладнання. Наше завдання – зробити все для того, щоб медична допомога, яку потребують люди, надавалась якісною, і це для нас є пріоритетом, тому що здоров'я – це найважливіше, що є у людини. А з нагоди сотої річниці запровадження державної служби в Україні у Києві за круглим столом обговорили стратегію наближення держслужби до європейських стандартів. Міський голова зазначив, що реформа має насамперед повернути довіру людей до влади. Для цього треба оперативно та ефективно вирішувати проблеми пересічних громадян. Суспільство очікує від державних службовців компетентності, професійності, уміння вислухати і допомогти людям. Система досталась нам в спадок велика, негнучка, неефективна, на жаль, поки що. В деяких моментах, на жаль, корумпована. Але наше завдання – робити так, щоб ця система була ефективною, щоб вона працювала для людей. Не люди для держави, а держава для людей. Квитанції на сплату комуналки вже нового формату отримають кияни цього місяця. Про це нагадують у «Київтеплоенерго». Нова платіжка складатиметься з 4 блоків – утримання будинку та прибудинкової території, холодне водопостачання та водовідведення, централізоване гаряче водопостачання і опалення та борг перед «Київенерго», який виник до 1 травня. Такий формат платіжок розробили фахівці столичного центру комунального сервісу. За допомогою єдиного рахунку повідомлення кияни зможуть сплатити як всю суму разом, так і окремо за кожну послугу. Мапу нерекомендованих для купання пляжів та рекреаційних зон створили для українців. Інтерактивну карту опублікував Центр громадського здоров'я МОЗу. Якість води у зазначених водоймах не відповідає стандарту на мікробне забруднення за індексом лактопозитивної кишкової палички. У столиці, зокрема, не радять купатися в озері Тельбінг та на муніципальному пляжі Вербний. Телеканал «Київ» визнали одним з найкращих регіональних каналів України. За рейтингами ми посіли 2 місце серед 50 каналів, зокрема в інтернеті, де новини відслідковує молода аудиторія. До слова, наш контент дивляться не тільки у столиці, а й по всій Україні, а також у Східній Європі. Відповідно, й новини СТН висвітлює як місцевого масштабу, так і всеукраїнського. Про секрет успіху каналу європейської столиці розповість той, хто також є невід'ємною частиною цього успіху – Юрій Орловський. Ведучі, журналісти, редактори новин та програм телеканалу «Київ» на несподіване вручення нагороди прибігли всі, хто могли, аби за кілька хвилин знову взятись до роботи, яка на телебаченні кипить постійно і всюди. Зазвичай ці очі щасливі від добре виконаної роботи, а сьогодні ще й через нагороду за неї. Це заслужена якраз награда трудового колективу, який вміє підіймати теми, які є цікавими не тільки для київлян, але й для всіх жителів нашої країни. Якість картинки, і вона суттєво покращилась. Теми, які на сьогоднішній день підіймаються, вони все ж таки стають більш цікавими з точки зору динаміки їх висвітлення в ефірі. І по-третє, саме головне, це обличчя, які є на каналі. Мені досить приємно, що тут багато молодих облич. І справді, за останній рік якість контенту телеканалу «Київ» помітно зросла як для ока професіонала, так і для пересічного глядача. Ми намагаємося вивести канал на найбільш високий рівень як в якості картинки, так і в якості продукту, контенту. Є плани по оновленню, по технічному оновленню. Поки що всіх розкривати не буду. Сподіваюся, в цьому році побачить оновлену картинку телеканалу «Київ».
Проте успіх телеканалу – це не лише технічні навороти, тож ми розпитали випускову групу, в чому ж секрет зростання наших рейтингів. Ви включаєтесь так, що у мене особисто повне враження, що я в епіцентрі подій. І я вважаю, що стрибок саме завдяки вам. Колектив – це основний фактор, бо коли випусковий працює колектив, він працює чи навпаки, то воно толку не буде ніякого, ми ж це знаємо. Коли всі дихають як один організм, тоді класно. І от ми так і працюємо. З пані Оленою погодився і ведучий новин спортивної редакції Руслан Свірін. Разом обговорюємо теми, які будуть цікаві глядачу. І тому ми крокуємо, я вважаю, що у вірному напрямку. Свідченням цьому є ось цей приз, який ми отримали від Асоціації спортивних журналістів України як найкраща спортивна редакція телебачення України. Також в інформаційну еру важливо бути на хвилі постійних динамічних потоків інформації. А тепер це не тільки телевізор. З'явився новий контент, ми з'явилися у Фейсбуці, було дуже багато онлайн-трансляцій. І це не лише стосується якихось новин, програм, так, те, що можуть побачити люди і в телевізорі, і в інтернеті, тобто можуть обрати. А поки глядачі обирають дивитися телеканал «Київ» по телевізору чи у Фейсбук, ми продовжуємо працювати для киян і не тільки. І про нагороду вже практично забули. Згадаємо, напевно, коли отримаємо за свої зусилля нову. Знаємо, наступного разу це буде золото. Сьогодні немає мого колеги випускового, улюбленого Юрія Гриника, але ми завжди, коли один одному здаємо зміну, то після всього, як зміну здали, ми кажемо, або я, або він, наші журналісти, найкраще. Юрчик, ти зараз в редакції один, тому цьомкою тебе. За весь колектив. Від двох випускових. Юрій Орловський, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ось такі приємні у нас сьогодні події, і фактично завдячуючи саме вам, наші любі, шановні глядачі, і спасибі вам за це. Уже за кілька хвилин дивіться в ефірі депутатську приймальню. Незмінна ведуча Альона Горяча зараз з нами на зв'язку. Вітаю. Вітаю тебе також зі святом. Кого сьогодні запросили на ефір? Привіт, Ліля. Звичайно, я тебе так само вітаю. Сьогодні дійсно всі святкували таку невеличку перемогу нашого телеканалу. Я дякую тобі і, звичайно, хочу проанонсувати, що сьогодні до нас, як і завжди, завітає депутат Київської міської ради. Сьогодні це буде представник «Солідарності» пан Сергій Артеменко. Ми чекаємо дзвінків з масиву Райдужний. Будь ласка, жителі Райдужного, обов'язково долучайтеся. Округ номер 43 – це якраз ця частина Дніпровського району, є профільною для пана Сергія Артеменка, тож, будь ласка, долучайтеся. І, звичайно, одразу хочу наголосити, що пан Сергій Артеменко є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань власності. Тож, будь ласка, на тему цієї комісії ми також будемо обов'язково сьогодні говорити. І, звичайно, чекаємо від вас дзвінків вже менш ніж за хвилинку. Долучайтеся. Лілія? Дякую вам, гарного ефіру бажаю. Глядачам нагадую, наступний випуск СТН дивіться сьогодні о 17:00 одразу на початку програми «Київ Лайв». Гарного дня і до зустрічі.